М. Так, що ж, друзі. О, Макс, Діма, привіт. Всім привіт, мене звати Олексій, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо після року перерви. Після року перерви ми з вами продовжуємо Assassin's Creed Одісея. Ти знаєш, де захований скарб з чудовим лутом? Я не знаю, насправді, чи він мені потрібен, враховуючи, що в мене вже зібраний сет Герої Греції повністю. Єдине, що я йому інший. Мені подобається чомусь, коли вона така, типу, як Амазонка. От стосовно того, що ти казав, Макс. Стосовно того, що ти казав по Dishonored. У мене є перший Dishonored, а другого Dishonored у мене нема. У мене перший Dishonored є в цьому. В Epic Game. Олексій, привіт. Підпишись на мій вебінар, я розповім, де його знайти. Придбай курс, да. Цей, пройди мій трьохденний інтенсив. Ну, а два за 100 гривень віддають. Ні, там ж ти скинув там 100 гривень. Чекай, це ти про Epic казав? Там окремо 100 гривень перший Dishonored, окремо 100 гривень другий Dishonored. Типу не бачу, щоб це було. Так, знижки, да? Dishonored. Death of the Outsider. Оце в мене є. А другого Dishonored в мене нема. Continue. А до якого sale ends 16, до 16 числа? Окей, що там 100 гривень. Блін. У мене тут інша картка ще прив'язана. Я просто давно в Епіку не купляв. Ну, з моменту, коли я купляв цей Гогвартс. А от тоді я платив з іншої картки. Коротше, зрозуміло, я зрозумів. Я підв'яжу свою картку. Одне доповнення. Ні, в мене є, типу, по першій частині. Where is my library? У мене по першій частині є Dishonored Death of the Outsider і Definitive Edition Dishonored. Cancel. Go to store page. Я так зрозумів, що Definitive Edition це типу якось типу розширеного видання. Steam також знижка. Тоді я може Steam подивлюся. Подивимось. В принципі, якщо такі знижки, то можна і брати. Що ж, значить, поділюся з вами. Що ж я на даний момент зробив? Значить, в мене повністю відкрита карта на даний момент. Я пройшов 3 міфічні істоти. Одного я пройти поки не можу, бо мене там, наскільки я зрозумів, потрібно пройти далі по сюжету, щоб взагалі це завдання в мене було активним. Наразі я пройшов ось цього, по-моєму. Я пройшов циклопа. Тут була. Ось тут була медуза Горгона. Я її пройшов. Нічого цікавого, якщо що. Нічого цікавого. У них абсолютно прості атаки, і це не як було з Карабасом-Барабасом Flies of P, що там треба було якийсь скіл мати. Тут взагалі ніякого скілу не треба мати. Просто коли потрібно. А що це таке? А як це так вийшло, що в мене тут не пройдена ця. Ось, тому я відкрив всю карту. Сказав Алекс в броні богів. Да, і в мене, до речі,
Були кредити Helix. Не пам'ятаю, чи це мені просто за Season Pass. І арену я пройшов, да. І арену я теж пройшов. Єдине, що я не зібрав сет цього. Там, здається, бійця арени, да? Я не зібрав його повністю, бо там треба щось провести 10 поєдинків, щоб зібрати повністю цей сет. Я подивився, він мені не особливо підходить, бо там типу, активується якась лють. Я цього не дуже розумію. Натомість я хочу зібрати сет Амазонки, а для цього мені потрібно вбивати Культ Космоса. І DLC в мене є. В мене є DLC, і будемо його проходити. Ось, якщо будуть виникати додаткові якісь завдання, типу знаків оклику, але воно не буде стосуватися основного сюжету, я буду це проходити поза трансляцією. Я хочу подивитися, скільки в мене займе трансляція проходження повного сюжету. На даний момент в мене зіграно, якщо подивитися по збереженню, і це чисто відкривав карту, по суті, 68 годин. А, ні, не чисто. І було 2 трансляції перед цим, по суті, це 4 години. 64 години. 64 години в мене пішло на те, щоб відкрити карту. Як ви зрозуміли. Стосовно спорядження. Так от, в мене були кредити Helix, я придбав собі ось такий варіант. Ось такий варіант. Це в мене чисто на мисливця. На те, щоб мій лук наносив найбільшу шкоду. А, ще в мене ось такий є, це безкоштовний. Я як побачив... 68. Я досі не зміг пройти гох. Да, я працюю, я ще вчуся. Макс, я ще встигаю вчитися. Ну, я почав вчитися десь тижні 1,5 тому я почав вчити цей Unreal Engine. Сьогодні зробив собі. Ні, єдинорога, ну ось єдиноріг, в принципі. Це в мене другий, це чисто на лучника. Це в мене варіант, як то кажуть, тут у мене за те, що я вбив і став номер 1 на цьому, отримав перший ранг серед найманців, я отримав цього Абраксаса. Типу, це ось мені буде такий огняний жеребець, як то кажуть. Ні, прям єдинорог в мене, до речі, є в Вальгалі. Прям єдинорог. Він ще сере веселкою, коротше. У нього з-під копит веселка йде. По кораблю, до речі, можу показати теж. По кораблю в мене тут Іві, Фрай, якщо що. Ну і Ая, і Баєк з попередньої частини гри. Також я поставив доньок Артеміди. Ну, а тут я, по суті, потроху качаю, мені не вистачає постійно цього дерева. По суті, дерева постійно не вистачає. Ну і по спорядженню, я ж кажу, в мене повний сет героїв Греції. Прокачаний на даний момент 54 рівень. Єдине, що скоро в мене буде 55-й, то доведеться знову качати. Що ж, все. Ну і грошей в мене дофігіще. Не так, як в Origins. В Origins мені постійно не вистачало грошей. Здібностей я не можу качати далі, тому в мене 27 очок. Все інше мені треба качати, виконати більше завдань компанії, щоб можна було качати далі. Тому все, що я міг накачати на даний момент, я зміг, бо мені луки не дуже подобаються, насправді. Я луками дуже рідко користуюся. Ну, я користуюся, але чисто користуюся цим пострілом хижака. Інколи я цим губітельним вистрілом. І все. Я мало користуюся. Я більше люблю ближній бій, більш того, я люблю дуже-дуже ближній бій. У мене я кінжалами б'юся. Така штука класна, насправді. Тому що до цього в мене були мечі. Ось я навіть собі меч я ношу тільки для того, тому що я гравіровку сюди поставив 20% до показників здоров'я і броні. Все. Це все, що я хотів, в принципі, розказати, показати. Ось така в мене Касандра. Вона в мене, до речі, щоб ви розуміли, в мене на руках нічого не видно. Цього пояса в мене немає, тобто його не видно. Він в мене є, але я поставив, що його не видно. Бо мені якось подобається, як вона так от бігає, наче Амазонка. Ось. І що? І мені подобається, що в неї ось така розмальовка на тілі є. Або єдиний рига вибивати. Ось. Погнали. У нас там якраз таки треба поговорити зі стентором. Ми повинні зараз відвоювати Мегаріду для Спарти.
І після цього ми зможемо зустрітися з Вовком Спарти, з Ніколаусом, тобі ж нашим батьком. Так, чекай, що це у нас тут? А, ви не чуєте гру, я зараз вам включу. Все, тепер ви повинні чути гру. Все, погнали. Нарешті. The Athenian commander is dead. Megaris is ready to fall. Good. The wolf has ordered the attack. I'm glad you're here to join us in our march to glory. Будь тут чесні, б'єм пару афінян. About time we took the fight to the Athenians. Yes, it's time they felt the wrath of Sparta. Come, Kleos awaits. It's what I was born to do. We will win the day for Sparta and the wolf. Come, we must reach the Прикол в Forum тому, що я ж вже неодноразово вибивав. Купив 3 пачки мороженого на 3 дні, і реальність, ага, дні. Я готовий. I am ready. Follow me. We must prepare for the battle ahead. Прикол в тому, що найманець, який повинен, ну, типу, з яким тут, виходить, ну, виходить, перед тим, як отримати це завдання, повинен був вбити найманця Гіркануса. І я, як зараз пам'ятаю, він був 5-го рівня. Типу, я сюди приїхав, коли був 5-й рівень. He is to be admired. Strong. Походу, зараз ми качнемо, ну, ми захопимо Мегаріду для Спарти, і в нас ще буде одне очко. Одне очко в цей, в нашу копілочку. He is Sparta's general. Боже, як ти повільно ходиш, погнали. Сигіль, давай, бігом. Давай, булочки, напряг і побігли. Що ж ти таке повільне? Ні, ну він, типу, як полководець, да? Ну, не як полководець, а, типу, син полководця. Лук, до речі, в мене аїдівський. Він підпалює. Тобто замінює всі стріли на палаючі. А, і, до речі, я собі поставив на один лук. А, на цей лук поставив. Да, дихання під водою. Типу, я тепер може. Ну, це розумієте, це мені так подобається. Цей Assassin's Creed, типу, Origins хоч десь, хоч якось приблизно було реалістично. Да, там було цей лють, що ти там відкидаєш від себе, ще щось. Ну тут уже це настільки міфічно все, настільки вони зробили все це нереалістичним, що просто я такий. Я коли перший раз грав, і в мене вона впала. Ну, типу, я грав перший раз за Алексіуса. Коли він в мене падав з великої висоти після 30-го рівня і не розбивався такий. А що, останній стрім був вчора? Останній стрім ти маєш на увазі по цьому, по Assassin's Creed? Ні, я просто грав недавно. Ну, як, відкривав останні три цих острови. Лесбос, Лемнос і ще якісь там. Сраження, ага. Це мені зараз навчання я проходжу. Пофіг, що я, до речі, усюди, де були Афіни, я міняв на Спарту. Там, де була Спарта, міняв на Афіни. По суті, вони в мене махнулися всіми територіями, поки я повідкривав всю карту. В Регалі також? Є нерозбивання? Ти про які нерозбивання? Ну, типу, ні, там теж є, типу, там, божественне щось, да, але в принципі. Блін, мені треба забрати цю штуку зараз, хвилиночку, бо в мене ці лайкоси, бляха, я не розумію, на що вони їх поставили, бля, і чому їх не можна прибрати. ХП на 1% падає. Ні, так там же ж... А, типу, що ти не розбиваєшся, коли падаєш з висоти, а тут взагалі не отримаєш шкоду. Тут після 30-го рівня ти не отримуєш шкоду взагалі. Більш того, ти можеш, коли ти падаєш з величезної висоти, ти падаєш, ти можеш ще в кінці, типу, зробити ударну хвилю, щоб їх повідкидало. Ну, камон, це взагалі на грані фантастики. На межі фантастики. Топити за Афіни, та мені взагалі тут, мені, до речі, тут, знаєш, мені якось по барабану, типу, Афіни, Спарта. Так воно і є, да. Продовжуємо.
В бій, звичайно, в I'm бій. ready for war. Зараз будемо шукати капітанів і валити чисто капітанів, ну, цих командирів. Потім з'явиться у нас один найманець, якого, я думаю, ми швиденечко повинні розвалити. Send these Athenians to Hades! Погнали шукати. Так, треба запам'ятати, що ми проти Афін. Проти Афін за Спарту. Так, а що, де? Ні одного цього нема, чи що? О, де? А, ну це ж перше, походу тут вони полегше зробили. Тут вони зробили полегше опа. Оце дуже мені подобається. Фігня, звичайно. Ні, ну можна подумати, типу, що цей спис реально володіє якоюсь силою, бо типу цар Леонід один з найвизначніших полководців, звичайно, в історії не тільки Спарти, взагалі військовій справі. Зрозуміло. І що можна було сказати, що він, враховуючи, що він з трьома сотнями реально зробив неможливі речі, абсолютно неможливі речі, то, можливо, на це ubisoft, як би так сказати, надіялись, да? мали сподівання, що саме це зіграє свою роль, що ми повіримо, що реально той, хто володіє списом Леоніда, може мати ось таку силу. Минулого разу, коли я грав за Алексіуса, то я дуже, звичайно, дуже такий був здивований, коли побачив Деймос, типу, іншу, ну, сестру, по суті, да, бо тоді ж була Касандра. А зараз, я так зрозумів, це буде Алексіус. Нам потрібно буде його проводити до тями. Чомусь афіняни постійно з цими щитами бігають. Спартанці, до речі, так би, прикольно, що вони зробили, що спартанці реально, вони там менше з щитами бігають, я маю на увазі звичайні там солдати. Ну, де ж, а чому немає найманців? А, типу я Гірканоса вбив, походу, да? Я вбив найманця, який за мною полював. А, ось ця штука класна. Ага, циклоп. Ні, ну це да, це взагалі, це мені здається, вже це було зайво. Вони вирішили гнути таку ж лінію, як в Origins. В Origins ми воювали проти богів, там Анубіс, Сехмет, наскільки пам'ятаю, Себек. Ми проти них воювали. Так, ну давайте, пацани, я думаю, що ми вже вас так доб'ємо. Так буде набагато простіше. Все, вони побігли. Ось таке маленьке цей. Перемога. Я отримав щось. Коротше, Вальгала, да. До речі, мені сподобалось в Вальгалі бігати в Вальгалі. The wolf requests the presence of the mercenary. Через гриби та відвари. We shall be up to him in a moment. With respect, he wishes Їй, до речі, дуже йдуть ось ці. I said the commander I heard wishes. what you said. I just don't understand А чого ти на нього кричиш? Він посланець. Those were his orders, sir. Отож. Very well. Верівель. Значно краще в цьому плані. Ну, вони більше вирішили повернутися до реалізму, все ж таки. Хоча б ти розбиваєшся, коли ти падаєш. Навіть якщо в тебе залишається 1 хп, це все одно ти отримаєш шкоду. Тут ти взагалі шкоду не отримаєш. О, 55 рівень. Про що я і казав. Я трошки втратив
удар мови, коли побачив, що мені треба вбити чувака ось цього, 94-го рівня. Типу, мені якось прийшло, що мені, ну, завдання прийшло, що мені треба вбити найманця. Я такий дивлюся, 94, а я тоді був 48-го рівня. Я такий думаю, невже? Стільки все дебільно, що, ну, в цій грі, що вони переплутали просто 49 і 94 місцями. А потім таки дивлюсь, а ні, це я, походу, тупанув. Виявляється, тут є 100-й рівень, скоріш за все. Але це, мені здається, що вони ввели вже після того, як DLC було. Ти прям такий, о, не нагадуй мені. Здоров, батя. So you are the champion who won us today. Tell me your name, hero, so that I may greet you as a true warrior. 20 намагався бити пацана вогнем. Впізнав? Here, Pater. Патер? It's been a long time. Херрі Патер. Impossible. Мода очиться, да. I saw you fall. I didn't fall. Бо тільки він наносив урон, ти You падав, fucking да? threw me to my death. I did what was required of me as a Spartan. I've made my peace with that. You need to as well. You were my father. You were supposed to protect me. You were reckless. You forced my hand. Зразу на висоту і I бив was його звідти. protecting my brother because you wouldn't. The Oracle decreed that Alexios had to die. Her word is absolute. You know that. You can't cower behind your sense of duty Серйозно? anymore. Цим пінком Спарти, да? I can't change the past. I will live and die a Spartan. There's a large reward for the mercenary that can collect the wolf's head. Is that why you're here? А на що ти поліз на чувака, який значно більше рівнем за тебе? Я один раз поліз, він мені прописав, я такий, ну окей. А ти такий, ти любиш челенджі, да? Я так розумів. Ні, я не буду вбивати батю. Ну, типу, навіть незважаючи на те, що мені не треба вже гроші, в мене там під 200 тисяч. Він сам на мене... Ні, так якщо... Почекай, якщо на тебе замовлення, скажімо так, да, здійснили, то тоді да. А так то вони тебе не чіпають. Так, найманці тебе не чіпають. Коли вони біленькі, а не червоненькі, вони проходять повз і все. А якщо вони червоненькі, тобто вони за тобою бігають, то тоді да. You've avoided the past long enough. Now you will answer to me. О, фіг. Though you deserve death, there is no honor in vengeance. You must face the ghosts of your past, Pater, and that is a fate worse than death. I have failed in my duty. I failed to protect you. To protect both of you. I loved you and your brother as if you were truly my own. But you were never mine. А я цього не пам'ятаю, слухай. What do you mean? That is a question you should ask your mother. А де перший, другий стрім. Так якщо вниз прогорнути, в мене ж там є плейліст. Find her. Посилання на плейліст. І там якраз перша, друга частина. Queen is- She knows far more than I do. А, матер. Where will you go? To find my honor. Beware the snakes in the grass, Cassandra. До речі, вже декілька цих членів культу космосу вже завалив. Хоча вона не повинна про них знати, але... Ну, то таке. I need to get out of here. I should head back to Varnavas. Нарешті. Так, меч Ніколаус. До речі, він, типу, легендарний.
Фінокспартан це плюс 20%. Та ні, у мене тут плюс 30% критичного шкоди. Але я ж кажу, в мене меч тільки для того, щоб в мене нанесена додаткова 25% до часу відновлення всіх здібностей і 20% до показників здоров'я. Я цей меч ношу тільки для цього, я не воюю. Все, погнали. Погнали до цього. Єдине, що давайте, може, де в нас є коваль, поки ми... Мені потрібен коваль, щоб зробити, ось, наприклад, ось, щоб зробити, підняти рівень мого спорядження. Навіть бо ти що хворієш, двічі повідомлення одне за іншим. До речі, Діма, якщо ти тут, плюсани в чат. Ага, це там. Ой, що ти, може, відійшов? Отут, до речі, десь Гіркануса цього вбив. Так, все, це тепер Спарта. Продати. Це продати? Ні, Діма. Ти то я знаю, ти то я бачу, що ти тут. Я про Діму. Це я продам. Покращити. А, ти замість нього, да, я відповів? Я просто цей скачав оці кровні історії, відьмацькі історії, кровна помста чи щось таке. Так, все, ми все покращили, тепер ми можемо спокійно душею відправлятися до Варнави. Одразу на адресу, так? Да? А, до речі, в Unreal Engine навчився робити воду. Ну як, початково. Звичайно, що якщо робити воду таку, як тут, то це треба по-іншому все робити. Кидок списа. Я зрозумів, про що ти. Я зрозумів, про що ти. Мені щось воно не дуже сподобалось. Про ось це, да? Чому мені не сподобалось? Бо воно не спрацьовувало з першого разу. Вони тут були настільки прокачані, пацани, що мені треба його покращити, розумієш? Мені треба його покращити, і тоді, можливо, воно мені більш сподобається. Так. А де? Ось. So, did you kill your father? Step, father. I suppose the gods won't judge you too harshly for a step patricide. Nikolaos raised me, trained me. He was my Да, так father. треба пройти далі цю. Even if he did try to kill me. Is that better or worse? No matter. Yours isn't the only complicated family in the world. Ну да, порівняти півфорпоста виносити за... Ну да, в принципі, да. Я про що? Перші дві трансляції було на PS4. І можна реально порівняти другу трансляцію і третю. Дякую за турботу. I'm glad to have you Я рада, що ти зі мною, Варлава. I'm happy to be here. Це навзаєм. Як я можу тобі допомогти? Може підкладати? Чи я не встигну? finding my mother. Знайдемо матер. She's alive, Varnavas. At least, Nikolaos thought so. А вже ми не будемо форпости News, виносити. Ira. Я вже все What's відкрив. your plan? Ну той What прикол. should I set, Captain? Навіть якщо буде якесь завдання в фортеці в якійсь, то ми одразу будемо йти по завданню. Типу мені не треба буде відволікатися на інші завдання. And an explanation. Aye, Cassandra. And let's seek the wisdom of the Pythia while we're there. Без 4 ти виглядав гірше. Everyone has answers for you. It's the Oracle Дякую, of дякую, Delphi. Макс. Дякую. Я подумаю. I'll think about it. Good.
You know, kings and queens travel to Phokis to consult the Я people. зрозумів, що мене ніхто не питає, що я по-любому піду до Оракула, до Піфії. They say that Yes. Одразу I know. матрицю згадую. That's enough oracle talk for now. back to business. You know where to meet El Pinor, I suppose? His home is in Pilgrim's Landing, but Nicolaus's last words to me were a warning of. Вони приклали перед смертю Ніколауса, вона сказала останні слова Ніколауса. El Pinor. Росії і росіяни, що з вами не так? Me at Apollo's temple in Delphi. Я ж не You're вбив done його. dealing with the snakes. Тупі рашисти. Pinor has a lot of explaining to do. Кредити Хелікс. А, я отримав ще 200 кредитів Хелікс. О, чекай. Може я щось можу придбати? В мене було 300. О, в мене 500. А ну давайте подивимося, що я можу придбати. Чи є якісь комплекти за 500? 1500, 1000, 1500, 750, повтори, 1500, 1000, 1000, 1000. Нема нічого, да? 1500, 1000. 800. О, 500. А, ну це ці. Ні, я кораблів не хочу. Кораблі мені не потрібні. А на цьому спорядженні. Обожнюю внутрішній магазин. Так, комплект Мирмидонець можемо купити. Це все на урон воїна, да? А, плюс 12 до здоров'я. Плюс 36% до показника броні. Я знаю, щось мені не дуже подобається. Так, ще оцей, доспехи законодателя. Урон воїна. О! До потужності стихій. Це дуже крута штука. Враховуючи, що я можу використовувати вогонь. Так, будемо мати на увазі. Ще за 500 є. Ой, капляк абстергу я не хочу. Доспехи акула. 24% від вогню. – 60% шкоди від критичного удару при низькому здоров'ї. Ой, це мені щось подобався. Благословення Афіни. Мені подобається чисто... Законодатель більш подобається. Ось цей? Більше подобається, ніж оцей, да? А мені здається, тут Касандра буде виглядати топово. О, а давайте, може, купимо цей? І побігаємо в... Ой, які скінчики. А давайте побігаємо, як цей. Реально. Мені подобається, з червоними очима. Да, ні, ну мені подобається, в принципі, як на дівчатах виглядають ці. Шкіра намейського лева я вже вивалив. Небесний топовий, я теж думаю, давайте. Воно просто, мені здається, буде файно виглядати. Виглядає крутецько. Буде файно виглядати в катсценах. Да. Ні, ну, я ж так з вами це о. Ми можемо просто, до речі, змінити скін. Ну тут вже доведеться, бо так вона бігати в мене не буде. Ні, де. Ось так вона бігати в мене не буде. Мінус пів ЗП. Слухай, прикольно. У неї ще так очі світяться. Комбанезончик. Взяв туди декілька завдань. Дивіться, взагалі, реально, наче вона богиня, коротше. Так, завдання. Дивимося основне. А, це в мене 2 основних завдання, да? Тобто мені все ж таки доведеться поспілкуватися з
з дельфійським оракулом. А це що? А, повернутися до Пенора Фокіду. Давайте поспілкуємося з цим. Прибрати пояс на трошки. Зараз приберемо тоді. А де? А де? Щось не бачу. А, ось, до речі. Ні, це не моє. У мене є декілька моїх знімків. Так, тут з'явилося, до речі, одразу завдання. Ось мій знімок. Дивіться. Збочинець, як і я. Це мій знімок. І де ще один є знімок, типу. Там, де я згори тайгейт, здається, стрибаю. Тільки я, не пам'ятаю, де воно. Воно ж видно? А воно ніфіга не видно. Тільки отут видно, да? Десь воно, походу, тут повинно бути. Побачу? Добре, побачу, я потім покажу. А де? Де? Ага, ось, бачу. Свій скрін в Альгалі покажу. Що таке за завантаження довге? Зараз ще вилетить нафіг. In Sparta. Так. Вона просто як в цьому, як реально в якомусь комбінезоні бігає. Cassandra, isn't this remarkable? We're so close to the gods, I can feel Apollo all around me. How did it go with Elpinor? We can talk later in private. Who's this? Just a simple pilgrim. He just saw the oracle. I couldn't Ось трохи посеред нового студента. glorious, as they say. Well, is she? She left me with more questions than answers. That's the oracle for you. You weren't lying. It really is the spear of Leonidas. I may Ні, Варнава топовий чувак. I would appreciate your showing a bit more secrecy. Well, it's just he seemed interested in legends. Like you. I thought... А он не чіпай, не чіпай. How did... You know my spear just by looking at it? You're more than some simple pilgrim. All things in Delphi are more than they appear. Even I. My name is Herodotus. I'm a storyteller. Or I was. This war is forcing us all to new extremes. That much is true. Why are you hiding your identity? I'm here. Ви знаєте, воно схоже на цих A very powerful man. Зеніт з цього, з Horizon. You told me you came to ask the А що oracle таке? a Що з personal Ютубом? question. War is personal, Barnabas. Барнабас. You came to seek the Pythia's guidance on how to end the war. I did. The Та що таке? is wrong in Delphi. Що сталося? Guards at every turn, people being turned away. You don't seem convinced the Pythia can be believed. What did she tell you? Цей I asked her МПС to show the path із to суперход. the war's end. She said, spring should not wish for winter,
as it brings depth with it. Such wisdom. I don't understand a word of it, but that's why she's in there and we're out here. I know a threat when I hear one. You were on Kefalonia for too long. This line is ridiculous. Are there always this many people to see Я the теж Pythia? дивлюся, що, блін, These are more than just people. ні, реально прикольно, але щось вони ось на що вони додали оцю маску їй на голову, On блін, behalf of their people. на обличчя, The точніше. Pythia not only shapes the Приживись. destiny of individuals, but of the entire Greek world. Imagine what power one would have if they controlled what came out of her mouth. Apollo controls this. Of course he does. Delphi is nothing, like they say. Та ні, прикольний цей. Has it always been like Єдине, this? що я зараз покажу, як виглядає. This was once an Як open, виглядає. welcoming place. Зараз я But покажу. war changes things. Як виглядає те, що я купив перед цим. Може, зараз будемо в ньому бігати. Він такий, він теж прикольний. В неї теж там біле волосся, до речі. It's wise to keep your blades Де повернення 14 днів. Drawing blood in Delphi is considered an insult. Мені тут сподобалось, що в неї очі світяться. Punishment is severe. I have my own questions for the Pythia. But this line, I'll be an old woman by the time I see her. You're joking! You carry more blades than Небінарна особа, да. I didn't come here to start trouble. trouble. Just walk in. Who's going to stop you? The priest? Там солдати стоять Варнава. Alright. But if things get out of Варнава, hand, I'm Варнава. blaming you, Varnavas. Is she not every bit as great as I Переводча. said? Ой, я не те натиснув. Я не те натиснув. Я тупо не те натиснув. Я не те натиснув, блін. Пацани, вибачайте. Блін, зараз ці будуть мене бити. Що хотів показати? Ось цей, до речі, мені подобається. Він теж крутий, особливо якщо зняти капюшон. Ось. Вона теж прикольна. Давайте в ньому побігаємо. Хай тут буде так. F. Ось. Це тут буде без цього. Хай корона буде. Тут буде ось це. Тут буде ось це. А корона хай та буде. Вона прикольна, до речі. Панталони такі. О! Я не хочу тебе бити, хлопче. Давай, Варнава. Варнава. Окей. Я просто не хочу його вбивати, бо я розумію, що він, як то кажуть, не со зла. А чого на ПС? Шкода, що на ПС. Ти хотів мені скинути свої ці, своє збереження, я зрозумів. Так, повертаємо мій меч цього Персея, да? Так, меч Персея. I'm here to see the Pythia. Only those chosen by the light of Apollo may enter. How does one get chosen? One goes to the back of the line. Do I look like someone who waits in line? Ось і все. Ось і все. О, до речі, тут на Аю схоже. Із Origins. З цим скіном. Enter into the light of Apollo.
The light that illuminates shadow. Choose your question wisely, mortal, for you have but one. Speak, truth seeker. Де моя мати? I lost my mother when I was Білий вовк, Woman version, да. I have to find her. Where is she? It's you! From the visions! The child on the mountain! How could you know that? You need to leave. Now. Leave? Do you have any idea what I've been through to get here? Oh, but I do. I saw you feign ignorance in Kausos. You let an unknown sickness govern your decision. Innocents died thanks to you. But how? No one can hide from the light. Please. I've come this far. You must have the answers I seek. Child of the mountain, the cult of Cosmos have eyes everywhere. They will kill you. Cult of Cosmos? The oracle has spoken. The prophecy is yours. You never answered my question. The Pythia is done for the day. I'm not leaving until I get answers. Круть. Herodotus, you're still here. Where's Barnabas? He's gone back to your ship. Та нічого не сказала, блін. Your prophecy. She knew who I was. She's the Pythia. It's her business to act like she knows you. That was no act. She said she had visions of me as a child on a mountain. What child hasn't stood on a mountain? I was thrown from that mountain. My life started and ended on that mountain. I'm telling you. Заплатив кошти, відстояв чергу, да, тебе виганяють. Що за херня вообще? Tried to warn me. Warn you? About what? She mentioned the cult of Cosmos. Does this mean anything to you? Назначка на волі. Ідем за мною. Heard whispers. A cult unlike any other coming to Delphi. But I paid it no mind. Да, мені, до речі, треба статистику глянути, скільки в мене вже вбитих. Gods took her away. Took her away? Then the whispers were true. If this cult has corrupted the Pythia, this is devastating news. Do you understand what this means? Through her, the cult controls the world. I need to speak with her when she's not so well protected. That would require a miracle from the gods. Хто це лайкосики She is Ось такі always protected. ставить? Іде знайти You піфію. know more about the Pythia than I do. Where would she be? When she's not in the temple of Apollo, Точніше, не лайкосики, а емоджі. in the Hora of Delphi. I can't go breaking down every door until I find her. The oracle's home is probably easy enough to spot. She'd be the only person in the Hora of Delphi who can afford to live in luxury. Where in the Hora of Delphi does the Pythia live? I've heard she lives on the outskirts of the village, but be warned, she will Хто be тоді? guarded. Хлопці, Not everyone не comes дивляться to see двоє the людей. oracle with the Це best ви. of intentions. Хтось з вас. Я її розшукаю. В мене є ікар, боже. And I will get Дівчина. answers. Cassandra, don't forget. Brute force is useless when finesse Женя is мені ці required. серденька ставить. Полюбе. До речі, от, Діма, ти ж тут, да? Я тобі, я не знаю, чи ти чув. Я купив від... Я знаю, нема, ти відкривай карту. Так. Ага. Ага. Блін, а щось тут немає цього, да? Переміщення? Давайте сюди. Храм Артеміда. Звідти на Фобосі поїдемо. На вогняному Фобосі. О, Женечка, привіт. Бо Женечка мені ці серденька кидає.
Відьмацькі історії, кровна помста, чи як воно називається. Ну, зараз там по знижці щось там за... Я не пам'ятаю скільки. Так, ось так викликає себе. Я вже плутаю між цим. Між приводом Сусіми і... Настрій похвалити прев'юшку? Ой, дякую. Враховуючи, що ти мені трошечки допомогла. The Oracle is hiding inside. I'll finally get some answers. Let's go. У тебе кінь горить, це норм? Да, це я його отримав, коли зайняв перше місце серед найманців. О, бляха, ці хльопані кабани. Як я їх ненавиджу, блін. Вони, бляха, я підняв? I should try to stay out of sight. That's a lot Ні, of пацани, protection for the Pythia. вибачайте. Я вигорання. So much for using finesse. А на що ти це зробила? У нього нема меча. А чим я б'юся? Не встиг? Я стелсити тут не збираюсь. Макарій нічтожний. На тобі. Макарій нічтожний. От ти подиви, от не дає мені. Мені сподобалось, тебе кінь горить, це нормально? Таскати таку вагону собі. Да, вогонь краще ворк, але вогонь мене тут на цьому. Не вогонь, а вже вшитий, як це сказати. Вже прошитий мене. Отрута мене прошита вже. Мене ці жала, бачиш, жала арахни. Мене зброя наносить шкоду від яду, ну, від отрути, типу, по дефолту. Вогонь реально кращий, я це помітив. Просто що мені треба... А все? Ж нікого нема? Пацани? Бігаю, бляха. Не чує ніфіга. No! Guards! I'm not here to hurt you. I just want answers. The Pythia is a sacred Не бійся, vessel каже, of вибила gods. двері нафіг. People travel the world for my answers. But none of them would dare break into my home. Мені треба не меч, мені треба саме кінжали, бо мені подобаються кінжали. I'm looking for my family. And everywhere I go, people are either lying or trying to kill me. You're the first person who might Женечка, have вже some думав, що ти answers. спиш. But they'll kill me if I tell you. Not Значить, if хтось I зайшов get і to отакий. know first. Ставив такі емоджі. And no harm will come to you, I promise. All right. В кінжалах є вогонь Ask шитий. your questions quickly. Тоді треба шукати, The бо я не longer знайшов. you're here, the more at risk we both are. І що таке культ космосу? They are Cult the of eyes that Cosmos. see, but go unseen. Enough with the riddles. I want Макс, це names. ти таке робиш. Це ти такі емоджі пускаєш. По-любому. They hide behind masks and shrouds.
Why would you work for the cult? I have no choice. I have no choice. All those prophecies from the gods, all those people, you're paid to deceive them all? Або знайти якісь Most інші want to легендарні love or death. кинджали, качнути їх і просто поставити, що вони наносять шкоду від вогню. Я зараз подивлюся, у мене ж просто все легендарка в мене знаходиться на адресі. Якщо в мене є якісь кинджали легендарні, я їх качну просто до кінця, ну, до 55-го рівня, і гравірування нанесу. Якщо в мене є таке гравірування, типу, що зброя наносить шкоду від вогню. The artifact revealed that child to be you. Я розшукаю це. Opportunity to do the right thing. Tell me where to find the cult. Don't you tell me what to do? Tell me where they are, or we'll go find them together. Beneath the temple of Apollo there is an ancient chamber. I think they meet there. But without one of their cloaks and masks, you won't make it more than 2 steps inside. Where can I find one of these cloaks and masks? There is a man. He visits me from time to time, makes sure I'm well taken care of. I have the biggest house in the Hora of Delphi, yet he still offers drachmi for my troubles. Gives me the creeps. What's his name? Elpinor. Опа! Binor. He's with the cult? I can't be sure, but if he is, he would definitely have what you require. Any idea where I can find him? There is a fort just south of the Valley of the Nymph. He's been known to conduct business there. You've Я been ж- helpful. May the light of Так я ж Apollo повинен був, він guide же you сказав мені, де його шукати. I should tell Herodotus what the Pythia told me about the cult. Maybe he'll have А, ну да, провалено завдання, тому що я повинен був йому сказати про те, що я вбив вовка, але ж я не вбив вовка. Окей, з Геродотом треба поговорити. З Геродотом треба поговорити. Блін, гарні локації зробили. Що тут не кажи, але реально гарні локації зробили. Так, я можу, до речі, щось уже прокачати? Виконати більше завдань, да? Да. Виконати більше завдань, окей. Привіт, Роман, привіт, друже, радий бачити. Як ти, як настрій? Геродот херачиться з ведмедем. Ведмедь, іди до мене. Іди сюди, хороший. Все, Геродот. Геродот весь в крові стоїть такий. З мечами, бачиш? Мені мечі не дуже, вони дуже... hunting me. Все перфект. But I'm going to Все hunt добре, them first. як бачиш. Don't Граємось. in a secret chamber under the temple of Apollo. So it's all true. If the Сіка cult has done Персея. anything, it's fooled this У мене меч Персея. I can't get in without a mask and cloak. Але там, значить, щось інше. А Сіка Персея, щось таке я пам'ятаю. Apollo is by the cave of Yea. Гравіровка на вічний вогонь. But a cultist's mask and cloak. How will you accomplish that? The Pythia gave me the only clue I need. When I'm ready, I'll meet you at the temple. For now, I'm going to kill Elpinor. Трошки голосніше вам зроблю гру. А, меч Персея, Сіка Прометей. Бо в мене меч, ось є в мене меч Персея. Ось це він. Меч Персея в мене є. Він дає 25%, ну, типу, на чверть час на відновлення всіх здібностей зменшується. Це дуже круто. Я йому ще поставив ось 20% до показників здоров'я і броні, і взагалі можу сказати, що я танк. Ні, ну точно зечка. Так, в принципі, можемо... Так, дивимося, які у нас там завдання є. Ага, у нас залишається одне основне завдання. Це мені продовжувати... А, це DLC. Да, це DLC. Так, значить, карта. Нам от сюди. Нам в фортецю. В принципі, в фортецю...
Ну да. В принципі, фортецю тут добре. А давайте подивимося, що в мене в адресі. Чи є в мене легендарні кинджали. Не забуду Мірін. В неї стародавні знаки. Діма, стародавні. То там, типу. Взагалі в неї, коли капюшон надягаєш, то в неї закриті навіть очі. Там, типу, написано: богиня, якщо тебе ведуть боги, то навіщо тобі, типу, дивитися? Ось тут в мене є щось забрати. Нема. Нема в мене легендарних цих. Немає в мене легендарних більше ножів. У мене ось Ксіфа Спелея. Ось Сіка Прометея. Ось Сіка Прометея. А я на неї повішав 8 урону від вогню. Від отрути. Кінжалів всього 4 легендарних. Це погано. Ну я не буду з нею бігати. Типу, я можу підпалити, в мене ж є цей на підпалення. В мене є воно. Так я не буду мечем бігати. По-перше, по-друге, мені те, що я поставив зараз на меч Персея, мені набагато потрібніше. Мені, до речі, треба знайти, чи в мене є це гравірування. Все мені ще знайти. Чи є в мене гравірування на вічний вогонь. Так, дивимося карту. Ось тут у нас з'явилося завдання. Я дивлюся. Да, в мене зараз ще куча завдань по нас з'являється. Ось завдання з'явилося. Так, ідемо от сюди. І йдемо в фортецю, яка в мене добре, що відкрита, і ми будемо виконувати лише завдання. Ну, єдине, що вони, походу, зараз будуть на мене нападати всі. Я не хочу стелсити. Так що, якщо треба буде валити, будемо тоді валити. Ага. По звуку, до речі, все норм. Ой, як я не люблю, коли воно сповільнюється, блін. Клас. Супер. Hiding in plain sight. До речі, інша моя коняка, вона... О, до речі, давайте ми спробуємо, що вона зістрибне. А ну-ка, злізь. Інша моя коняка, яку я взяв за 0 Гелікс, ось ця. Вона літати, походу, вміє. Ну, типу, вона злітає. І зараз подивимося, чи вона реально злетить. Ось така ще херня в мене є, бачите? Воно ще й світиться. А ну, зістрибнеш? Диви. Да, він не розбивається. Мені треба його вбити. Why am I not surprised? Elpinor, you coward! Elpinor knew I would come for him. Used that imposter to lure me into a trap. Ось. Your plan failed, Elpinor. Soon you will join your imposter. Так. В печері з зміїними цими руїнами, да, в долині змії. Окей. Переміститися я не можу з цього. З охоронної цієї території. Називаю коня війна, бо відпишусь. Ні, просто що воно виглядає, знаєш, якось незграбно це все. Типу, нафіг оце треба було робити. Ну, прикол в тому, що всі інші коні, вони падають і розбиваються, а цей прилітає. Прилітає, розумієте? Типу, вже прикольно.
Ой, як добренько, дивись, прям біля цього. Прям біля точки синхронізації. Я не знаю, в Вальгалі так може теж зробити? В Вальгалі дається відкритий світ? Я скажу, що Вальгалу теж буду відкривати тоді. Бо мені це сподобалось так. Death is coming for you, Elpinor. А, то був двійник. Nikolaus warned me of snakes in the grass, but I wasn't expecting this. В якому сенсі не дуже цікаво? Ні, мені цікаво, до речі, відкривати. Ні, а чому по чуть-чуть? Типу, якщо в мене залишиться... В мене залишиться цей... Основний сюжет. А там додатково контенту багато. А, нові квести. Все ж таки там не так, як тут. Я зрозумів. Тоді будемо проходити спокійненько. Trusting you on Kefalonia was a mistake. I am the reason you left that island alive. Да хай приходить, боже, і культ рознесемо. What cult? Where are they? Вони всюди. І ніде. Я зрозумів. Ми, типу, зможемо... Типу, я відкриваю територію, і поза трансляцією просто її відкриваю, типу, знаки питання проходжу. Ти це маєш на увазі? Чешуйчатий доспіх? Це що це таке? А, комплект змія. О, дивись. Плюс 30% шкоди від отрути. Слухай, то я, він класний, якщо знаєш, якщо ти постійно бігаєш, в тебе все на отруту. А так як я користуюся отрутою. Якщо ти кажеш, в принципі, да, що що є якісь ще легендарні ножі, кінжали, можна буде туди фігануть щось. Окей, так, все. Might come in handy. Просто що... Ні, ну не питання. Просто що дуже надовго розтягнеться, мені здається, проходження. Дуже надовго розтягнеться проходження цього. You need to get over here now. You landed pain without honor. Ой, добренько. Ікар молодець. Блін, а що, вони мені одразу не ставлять, да, завдання? Блін, хірово, що мені треба його активувати. Ага, мені назад. Кинджала всього 4. Ну да, я про це і кажу. Ну, типу, відкриваю якусь цю... Квести по-любому я буду проходити на трансляції. Квести по-любому.
Навіть додаткові, мені там подобаються додаткові квести. Це якась херня насправді. Ось, а там додаткові квести доволі цікаві. І можна буде просто... Я відкриваю територію, потім пробігся по знаках питання. Відкрив територію, там же ж якісь ці... Бельшир якийсь там, ось таке, да, там же ж. Плаваючи на човній локації. Я що пам'ятаю, як я потерпав від цих доньок якогось там чувака, від якихось відьом я потерпав дуже сильно. Там так і тут чисто лут. So, this is it. Hidden chamber of the cultists. Here, all alone. I'm going inside. Keep my clothes for me? Best not to go in with your weapons either. I don't think they'll look too kindly on that. Відьми то вже квест, да, я пам'ятаю, але вони жорсткі, звичайно, були. How do I look? Terrifying. Good. Find me once you've found out the truth in there. Keep your Ні, я wits прийшов. about you. І там, до речі, непоганий цей. Там з кожної, по-моєму, здається, щось я таке пам'ятаю, падає щось дуже, дуже цікаве. Теж будемо за дівчинку грати, за Ейвор за дівчинку. Thought these ridiculous costumes were a good idea. А, і Молотора я зібрав, да. У мене був Молотора. Ні. Молотора падає просто з цього. Просто ти коли приїжджаєш в якомусь там цьому, приїжджаєш, він не з них падає, ти в якусь точку приїжджаєш і там ти отримуєш Молотора. It's a good thing Demos hasn't arrived yet. Sorry, it's my first time. A new recruit? Welcome, welcome. There's a lot of people here. All share our common mind. Good. We're here to evaluate the strides taken by the cult since the last meeting. We haven't met for some time. Where did they come from? The land and across the seas, we assemble as a community. Here, there is no war. There are no sides. Who is Deimos? You mentioned someone. Vimos. Who is that? You'll learn his name very, very quickly. Да. He's our leader. I'm sure he believes that, but no. He's our weapon. He's difficult, but he does important work for us. I don't envy his position one bit. Зараз побачимо чувака, за якого я грав, бляха, в перший раз. Тоді я просто за нього грав, тому що у нас імена. Він мій теска, скажімо так. I'll go talk to the others. Thank you. Yes, before Demos comes. Who knows if you'll get a word in after that. Прикольно. Що планує культ? Давайте з'ясовувати, що планує культ. А чому в неї є зброя, а в мене немає? Що це за прикол? All right then. You're not listening, bro. I'm still not convinced. We need another opinion on this. Why split resources searching for a woman we can't find? If we narrow our focus, Athens will be ours. Immediate threats. Так, це спартанець по-любому. Pericles has to be destroyed. Not without the mother. We aren't strong enough without the mother. Don't let Demos hear that. If anything, we should be hunting the father. We know who the mother is. Looking for the father would be a waste of resources. What do you think? Hunt the champion's mother or his father? Father. The father. What did I tell you? You're both wrong. Now, if you'll excuse me. I'll need much more information to identify who these cultists are. We need to look for the father. А взагалі можна було пройтися по камінчиках. Я вирішив ножки помочити. Нічого. You all die. Together, Malaka. You're a fucking pig before slaughter. I'll do it. I swear. I'll kill him. Let me go. You like to watch, you sick fuck? You're not just going to watch.
You're going to teach this little insolent shit a lesson! І що він зробив? Does he deserve it? Does it fucking matter, does it? What I say goes. No questions asked. Пішов ти, слухай, ну. I couldn't do it. But I'm not scared. Not anymore. If you can't kill a fucking artist, what are you gonna do when I tell you to kill a fucking archon? I will. I'll kill Phidias. Значить там перікл, тут Фідій. Я не буду цього I робити. don't want it. Well, you fucking have to want it, cause I say so. Take it! Я не буду цього робити. No, I won't do it. Give the coward another chance. Я його потім вб'ю. He owes you something, you lucky Ні, я bastard. потім їх всі You побиваю. have to keep your skin today. He would have killed me. He's insane. Ярів. Я дивлюсь, Роман, ти б вписався, мені здається, в культ космосу. But he's right. I'll go straight to Athens. I won't fail ever again. I'm going to kill Phidias. Ой, де перебити хоч скільки захочете. Хоч кого захочете, мені по барабану. Мені головне дістатися до істини і побивати багатьох з вас. Ага. А, ще дві десь точки. Ще одна точка буде десь, да? Ніколи не розумів цієї херні насправді. It's only blood right now, but who knows? Deimos may ask for our hands next. Go on. Make your offering. Я не буду цього робити. I'll pass. The blood is for the cause, not the boy. Make your sacrifice. Sorry. А ви, типу, не чули, да, про цей? We just have to keep our sights on what the bloodline will do for us. The bloodline? The mother, the father, the sister, you know, his kin. We need them. All of them. To use them. That information is not for Deimos, of course. You know how volatile he is. He could rip through us easily. I'll be sure to keep it to myself. As you should. Nor can he know we're about to capture his Культистів або mother. психопатів? А що таке роліплей, бо я не дуже в цьому шарю. And do what with her? I would lower my voice if I were you. Just know she will be put to good use. А у них усіх різні знаки, да? Типу, да. По-різному фарба знаходиться. You know where she is? No, but it won't be long until we do, I assure you. She's the cult's next target. Tell me about Deimos. He's shown us what we need to know. He's a machine, a weapon for the cult. Someone that unstable can't be trusted with such personal information. I should go. I have to go. To our great I should go. ambition. To I should go. ambition. Про зараження кров'ю ніхто не чув, да, того? Ну да, це ж все-таки. Про що це я? Так, а я звідти прийшов, да? Я звідти прийшов. Ага, там ще хтось, походу, є. Це типу у вас якийсь, типу, як цей, як клуб по інтересам, гурток, да, щось таке? Щось на кшталт акторського цього, да? Letters to and from the cult. Gods, they have a foothold in О, every то я знайшов список якийсь, да? We're in more danger than I thought. It's strange. I feel something. Towards the pyramid. It's covered in shards like alpinos. Слухай, прикольно.
То ви типу і сценарій, да, пишете? Прикольно. Ні, реально круто. Завжди хотів щось таке, в чомусь такому теж взяти участь. Був би у нас просто. Ah, you had the last piece. Now it You is had the ready. last piece. Every time I see it, it calls to me and sings of power. Does it call to you like it calls to me? It does. It's impressive. Yes. Show your reverence. What we have now is everything. Ira has blessed me. My great warrior is leading our army to victory. Can you imagine the pride? А, я знаю, вчора вийшов. Щось я прослухав. Our champion will destroy our enemies before they even think to move. Mark my Мені треба words. просто подивитися. Мені цей Макс прийшов. До нього відкривають двері, бо зайняті руки, та. Світло на рівні очей. Elpinor is dead. One of you is a traitor. Я подивлюся, я скачаю піратку, подивлюся, чи вона в мене піде на ПК. Ну, на ноуті. Нормально. Типу, чи не буде там підвисати. Ось. І якщо так, то можна, в принципі, буде придбати. Там 900 гривень, це невеликі гроші. Враховуючи, що ви мені там уже понакидували трошки. Да, кажуть, що дуже крута. Плюс українська локалізація вже на старті є. Що ж ви не схожі на людей, які типу використовують як зброю і не підкоряються йому? Але є нюанс. Вимагач на висоті 180, я його ногою офнув. О! Фіга в тебе розтяжка. І зараз бачиш, що це сестра, коротше. Тинь-динь-динь-динь. Що, ні, Макс? Go! You! Get up here! Знайшов. Ні, ну він, бач, він не дуже тупий. Він зрозумів, що... Боже, яке ти кончене. Боже, яке кончене.
Бо він малий був. Він її, типу, не. Ну, він. Це вона його пам'ятає, бо вона вже старшою була. А він же не пам'ятає. There were people in the temple. I couldn't see their faces. They... Herodotus. They control all of the Greek world. Everything. I see. It's worse than I thought. There's more. They have a weapon. What kind? Знову ж таки, вона сказала, у них є зброя. А не Stronger він. and more ferocious than any I've ever seen. Herodotus. It's my brother. We need to get They have weapon. У них є он. Athens. Бо це сам I культ. need to find my mother. My clothes. Spear. Я не віддам. Of course. My spear. The cult of Cosmos called my brother Deimos. He used an artifact to see my memories. Cassandra, the man I serve. We must Oh, tell you Pericle. what's happened before it's too late. You've heard the name Pericles before. Pericles is the king of the free people of Athens. King? Athens has no king. Pericles serves the people, not the other way around. Serves the people. You're right. He's not much of a king. Save your doubts. He is working to end this war. We all are. If there are forces colluding against him, he must be warned. We have to go. А чим тобі не подобається пропорція тіла? To Athens? They're hunting my family. My mother. I have to find her. You carry the blade of Leonidas. Act like it. If Pericles doesn't put an end to this war, we're all as good as dead. І це знаєш, типу, претендуєш, все Fuck відповідствує. your war. The cultists are exterminating my family. You have a duty to the Greek world. We both do. Це ти посміявся, чи що це таке? Чи це якась She is my не mother. грудак мужський? What would you have me do? Ні, то в Вальгалі. В Вальгалі вона більш така чоловіча статура в неї. How? Pericles surrounds himself with the brightest minds in Athens. Which is to say anywhere. In Athens, you can fulfill your duty to your family. But before we can go, I need you to meet me at the Lion of Leonidas, at Thermopylae. Leonidas? Why? Леонідас. Something I need Де to це know. слово, бляха, в перекладі? Something that may help us take down this cult and save your mother. You've proven I can trust you, but let's make it quick, Herodotus. First, Thermopylae. Then we go to Athens. I'll make sure every single one of these cultists dies by my hands. Так, ось, до речі, меню культистів. Он уже деяких я по цей. А, я пам'ятаю цей момент з Гоустом, да. Так. З допомогою нових підказок розкривайте особистості культистів в відповідному меню і відмічайте їх, щоб знищити культ космосу. Ти бачив усі мемчики? Так, розкриття особистості культистів. З допомогою знайдених вами підказок розкрийте особистість культиста, відкривши сторінку з його описом. Після цього ви зможете відмічати місце знаходження культиста на карті. Буває культиста, ви
отримуєте нові підказки, які допоможуть розкрити особистість більш впливових культистів. Окей. Значить, тут ось я вбив цього чувака вже. Сокос. О. А, ну це ці, це командири. Про дзвоники і про очі? Це ти про що? І це я можу розкрити? Ой, класно. Ой, боже, вбила, да, звичайно. А я так зрозумів, що типу... I will be a son to Cosmos, and the cult will be my family. Там, напевно, що якийсь звук, да, бо я ж це, я не чую нічого. Я потім тоді подивлюсь. І одразу можна, до речі, подивитися, що вони дають. А ось і цей, да? Сет пірата. Так, зрозуміло. Там крепіди. Капюшон пірата, да, це походу буде мені цей. Обладунки пірата, да, це все по пірату. Тут я не знаю, да? З культурним фідієм. Cosmos fights for Athens, and so Athens fights for Cosmos. Обладунок афінського героя. I will lead those who oppose us to the gates of the underworld. Це якийсь найманець, Be my походу. guide. О, а в мене є наручі, ага, в мене. А, ну да, я ж вбив вже якогось чувака. Slavery is natural. It is necessary. Да, я вбив цього. І отримав наручі. Культистів я буду вбивати, напевно, поза трансляцією, типу це не так цікаво. Просто прийти, вбити і піти далі. What's one life worth without 1,000 others behind it? Угу. Я прям можу навіть цього вже, да? А, це Деймос. The cult is nothing without me. Even the gods cower in my wake. Kneel or die. Я ж вбив цього, це найманець, да. Я вбив одного найманця, типу останню. Кінжал крона. Прикольно. А я не можу її відкрити, да? Я не зібрав усіх, да, я не зібрав усіх даних. Добре, потім. Культисти, то звичайно добре. Завдання. О, господи ти, боже ж ти мій. А, це просто завдання вбити всіх, я зрозумів. Так, нам потрібно поговорити з Геродотом в Фермопілах. Погнали. Це, до речі, недалеко. Ось тут. Візьмемо. Тоді я цих культистів повбиваю з посттрансляцією. Буде мені чим зайнятися. Бо зараз воно буде мені приходити, що він переможений, да? А, це походу цього епіктета вбив сам Деймос, і мені прийшло, типу, що він вбитий, да? Походу, да, походу через це. If you close your eyes, you can hear them. Their final war cries. Before every last one of those brave Spartans perished. Their voices were silenced that day, but their story will be sung for an eternity. Ну так, там де 300 спартанців проти багатотисячної армії. Звичайно, що є, Макс. Звичайно, що є.
Мені здається навіть, що є, знаєш, типу, стріми, алкостріми, там, де, щоб самому не пити. Не то, що самотньо, типу, а щоб самому не пити, бо щоб не бути алкашом, знаєш, він такий, типу, ваше здоров'я, такий. І цю карочку перехилив. А знаєш, що ще прикольно? Я колись думав таке зробити стіл, там порізати сальце, знаєш, там хлібчик, там чесничок, там, можливо, якийсь борщик такий, знаєш, типу, і такий сидиш, коротше, і там тіктоці, прикинь, зробить таку 3000 одразу буде, цих 3000 глядачів буде зразу. Навіщо ми сюди прийшли? You didn't bring me here to talk about dead Spartans. What's on your mind, Herodotus? The Battle of Thermopylae still echoes in our hearts. But to stand here is to feel it in your bones. There's nothing here but ghosts. My concerns are with the living. Hold out your spear. My spear? What for? I need to know something. Дзвонить. Заупокой Путлера. Ну да. До речі, фільм 300 спартанців зняти дуже круто. А це, походу, як зламається спис, да? Лучників потрібно зразу валити. Ти не вгадав, чувак. А ти що думав? Це спартанський цар, це тобі не якась херня. Аж звенить. Ну це і Дашу всіх переб'ють. Herodotus! I'm fine. I'm fine. Один сказав, лучники пішли пить пиво. That is the spear of Leonidas. The hero's blade. Так вона ж тобі сказала, блін. Where were Sparta's allies? The Spartans weren't alone in facing Xerxes and his hordes. Many from across the Greek world were armed and ready to fight alongside Leonidas and his 300. But when the mighty king looked into their eyes and saw fear, he sent them home. That sounds like madness, not bravery. It was foretold by the Pythia that Sparta would lose either its freedom or its king to the Persians. Leonidas made his choice. What happened to Leonidas after the Він battle? помер. Xerxes was famous for honoring warriors who fought valiantly against the Persians. But Leonidas infuriated him so much, he cut off his head and impaled it on a pike. A bloody battle ensued, and his remains were reclaimed by the Spartans and buried here. Now, however, he rests where he belongs. In Sparta. What happened to the traitor, Ephialtes? King Xerxes paid him well, but treachery breeds treachery. A contract was put on his head,
and he died as he lived. A coward. You knew this would happen. I didn't know, but I did suspect. There is a place I'd convinced myself was a dream. Until now. A peculiar structure on the island of Andros. Mysterious shapes carved in stone. Like nothing I've ever seen. You want to sail to Andros so you can show me shapes? In my travels, I heard whispers of an ancient Да, предтечі civilization. називались. A people who came before. Your spear and that place are connected. Ісу, да? Ісу, походу, вони називались, скільки пам'ятаю. You mentioned the people that came before. Who were they? They were not gods, but they lived far longer than any mortal and were far more intelligent. I've seen carvings in caves, strange symbols that suggest it was this ancient civilization that created humankind and provided them with fire. But Zeus blamed Prometheus. Yes. Well, perhaps his eagle has been feasting on the wrong liver. Поплили. Spear awakened to you, Herodotus. I trust you. You understand? I will do everything in my power to help you find your mother. I promise. But first, we must sail to the island of Andros. I'll meet you at my ship. Якщо я правильно зрозумів, то типу ми зараз взагалі пливемо фіг знає куди, да? Нормально собі Байк з Іві спілкуються. Байк з Фів спілкуються з Іві з Лондону. Will you be traveling with us? Угу. Да, це якраз таки сюди. Дякую, Ром, дякую. Дякую за вподобайку. І тобі вдалого стріму. Я так зрозумію, ти скоро будеш запускатися. Да, це минулого разу я не міг сюди потрапити. Тому що там якраз таки були ці двері, які не відкривалися. Я чомусь думав, що я взагалі в кінці гри. Загасили водою. Там і кабани я чую, і ведмеді, бляха. Блін, воно ж на мене нападе, да? Я чомусь думав, що сюди взагалі в кінці треба буде йти. How do I get inside? I wonder if... Кассандра є поза Одіссеєю. В Вальгалі, скоріш за все. Вона ж буде безсмертною, коли отримає цей... Як він називається? Посох цього лікаря, да? Вона ж безсмертна буде. Враховуючи, що в Origins вона не зустрілася нам, а події до Origins в Одіссеї, то скоріш за все, що вона в Вальгалі може бути. Як же він називається той знак цього медиків? Там де дві... Ну, ти зрозумів, коротше. A bloodline of incredible heroes. The same blood within you and me and our family.
Ну, якщо ми не бачили більше ні в якій частині Assassin's Creed, а вона жила до наших днів, то значить в Вальгаллі. And the strength he possessed. We are able to feel certain things happening around us. That is our family's gift. But not everyone understands that. Some recognize the power we bear and want it only for themselves. They will try to take it. Ну скажи, що я правий. I won't let them. I know. You're a warrior. If we keep moving forward, always moving forward, we're untouchable. Storms coming in. Then maybe we should move forward now. До речі, мені подобається ця, там, де така гречка співає. Грецька дівчинка співає. Серйозно, це ключ? Спис — це ключ? By the gods. Who built all this? How does a place like this exist? Ну, хтось збудував, напевно, що. How could I even explain this to someone like Marcos? Щось світиться, ти подивись. Добре, погнав. О, я не думаю, що тут щось є. Що можна взаємодіяти. Ні, потім щось тут. Да, щось можна позбирати, типу, щось тобі дасться. О. Тобто воно звідси. Елетея. Themos. The forge. I knew I let you stay in the Animus too long. Victoria Bibo. Your vitals are crashing. You don't understand. This confirms it. Cassandra didn't just have Isu technology. She had the means to improve it. Imagine how powerful the staff could be. I admit, that could be an incredible find. But right now, I'm the doctor, and I take care of you. Now get some rest before you go back to Cassandra. If you insist, but only because I've got work to do on the outside. Please, just clear your head. The last thing we need is a cell leader suffering from the bleeding effect and spearing us because we're Hittites or Thracians. I won't. The Thracians throw great parties. Don't forget, we're a team. We'll back you up until you're finished your investigation. I know. Kyoshi secured the loft yesterday and he's keeping an eye out. Elena's on call doing historical research. And I'm here to talk if you're feeling any confusion from the Animus. Always the therapist. So, Doctor, how do you feel now that we're closer than ever to the staff? I believe this staff is important. Victoria Bibo і Лейла Хасан. Templars and assassins have found staves of Eden before. Nikolai Tesla blew one up in Russia, if I remember correctly. This is different. If what I saw in Egypt is true, this staff doesn't control minds. It controls physics, time. Imagine rewriting the rules of the universe. The spear you found is right here, and it's not doing anything. The spear's attached to a bloodline. Leonidas, Cassandra, and Alexios. They were intimately connected to it.
Are you sure you can use the staff of Hermes then? No. А, Гермес. But if the Templars get it, they won't stop until they find someone who can. So, what do you think of my new Animus? You mean our new Animus? That's Abstergo equipment. Which I've modified to within a millimeter of its digital life. It's an Animus console prototype Brahmin variant with the I/O capacities pushed to their max. Ultra portable with more calculating power than NASA and CERN combined. I'll go stretch my legs. Too bad we don't have access to the Abstergo gym anymore, huh? Membership costs too much. Окей, так, ми можемо, в принципі, будь-який момент повернутися, да, але можемо трошечки побігати. Хорош. Що хочу, те й роблю. Там треба А, я зрозумів. А. Eagles are fine and all, but a pet monkey would be even cooler. Хто тобі таке сказав? Ти що, тупа чи що? The center of the universe, circa 400 BCE. А, це карта Греції. Ух, ви чуєте? Я хочу цю мелодію. Тун-тун-тун-тун. Лейла Хасан, ні, вона проти них, просто що вона переманила оцю бібо, походу. Нотр-Дам де Квебек. Слухайте. Охереть, як качає. Вона не за... Hier soir, un cambriolage a eu lieu à la basilique cathédrale Notre-Dame de Québec. Heureusement, les dégâts au bâtiment historique sont minimes. Le secrétariat de la paroisse rapporte que les malfaiteurs... Ні, вона сказала, що вона буде проти них завжди, типу, що вона не підтримує ніяк. О, ютубчик. Блін, можна якось знайти? Та ти шо? Кіоші Такакура. Вот, Вікторія Бібо. Пам-пам-пам-пам. А от Геродот. З потрійною спіралю ДНК і 6 почуттями. Типу, 6-те чуття цей, да? Інтуїція. Homo sapiens divinus. Чо? 9 глядачів? Ютуб. Ти хворієш. Тобі треба якась припарочка, Ютуб. Слухайте, як качає. Просто неймовірно. Пам-пам-пам. Ось цей, да, оцей Гермес. І знову 2. Оце круто. Я не знаю, що це таке було, це якась херня була. Інколи буває таке. А можна... Де кнопка «Все прочитане»? О, це воно грає? Ні. The spear
Ось. Вона працює на асасинів. Вона, походу, цю Вікторію Бібо, вона перед цей. О, господи, ні. Я можу швидко зберегтися тут. Блін, хоч бери і слухай тупо цей трек. Діма, це воно? А ну чекайте. Діма, дякую. Дякую, друже, дякую величезно тобі. Тречик качає вообще. Це воно, це воно, це воно. А то не мій був ноут? Layla, can you believe we're meeting Herodotus himself? I can. Ah. He sure does talk a lot. Is there anything I can help you with? So does what I'm seeing as Cassandra match your research? I had to tweak the animus to use what we have of the book as reference. That book is a lost work by Herodotus. He basically invented the concept of recording history. And other figures are matching up too. Cleon, Pericles. The chance to see the past firsthand is why I joined the Assassins. Most people would talk about justice or leaping across rooftops, but history's cool too. I've loved history since my grandpa told me stories about his grandpa back in Ireland. He was an adventurer and sailor. So I'm continuing the family tradition. I feel so lucky. You make your own luck, remember? Why do people keep telling me that? So I've met Herodotus, but I don't know much about him. He's brilliant. His histories are considered the foremost textbook of classical Greece. People have made their careers analyzing his words for some new perspective. To see him in his own world, walking in the polis, and... Sorry, but he's kind of a hero of mine. You can fangirl all you want. Yay! Єй! Прикольно. I'll leave you to your work. If you need anything, just let me У мене know. з 9... У мене з 2 до 9, глядачів з 9 до 2, тепер взагалі 1. Да, от Гречанка співає, ну це в мене є трек, це я його знаю, типу. How's it going out there? Well, Що таке, Роман? I'm glad we could work together again. I believe our working methods are Кійосі така кура. Are you still upset about our last run-in with Abstergo? I'm sorry, I didn't realize those hills in Quebec were so steep. But hey, you and your Yakuza reflexes saved us. Sorry, ex-Yakuza. We're all alive and our injuries have healed. That's what matters. Чел там в соло сидить, дивиться? Of course, I'll return to the Animus, then follow the trail Herodotus left to find the staff. But there's so many possibilities, so many choices. There's no way to know which ones are right. You used to run part of the Japanese Brotherhood. What would you do? Take things one step at a time, observe then act, or kill everyone and search their pockets for Хорош, answers. хорош. Вибор завжди класний. Thanks for watching our backs, Kiyoshi. I'll leave you to your work. Ти ще не спиш? Abstergo drops by. В бавовному районі Кримського мосту. Егей! Порадіємо. Добийте вже той Кримський міст, бляха. І все. Looks third echelon. Or is it fourth? Це явно, типу, пасхалочка до Splinter Cell. Too bad we had to leave before we could drink some more caribou. Я взагалі-то не планував.
I wonder if the Fry twins would still recognize London. A rooftop's still a rooftop. Можу і сходить, в принципі. Принести. Якраз трошки ніжки розімну. Так, ну погнали назад. Are you sure you want to go back into the Animus right now? I get the impression you'll be there a long time. Шорти можна перелистувати час? Це що ти маєш на увазі? Типу, на той момент, куди треба? Куди треба, чи що? Я не дуже сильно в шортах сиджу. Да, я хочу повернутися в I'm ready to Анімус. go back to Cassandra. All right. I'll be watching your back. Ні, я не знав. Типу, як в тіктоці. Я просто ж не, я в шортах майже не сиджу. Я то розміщую, але безрезультативно. У мене останні два відео, передостанні два відео, бо останнє в мене відео я сьогодні розмістив. Я розумію, що треба розміщувати відео десь о годині 9 вечора. У мене одне набрало 2,5 тисячі переглядів, друге набрало 3,5 тисячі переглядів. Так, в мене, я так зрозумів, трошечки, в мене трошечки краще стало. Спис покращено. Спис Леоніда. Спис Леоніда можна покращити в кузні Гефеста. Як буде кузня? Кузня так і буде кузня. Кажись, Кримський міст добивають. Да, от що ж мені Женька скинула. За допомогою фрагментів артефакту. Покращення списа збільшує ваш запас адреналіну і відкриває доступ до більш потужних... ось здібностей. Бувайте членів культа Космоса, щоб отримати фрагменти артефакту. Прогрес покращення спису можна відслідковувати в меню завдань. Тобто тепер я справді зрозумів, що я зможу здібності свої трошечки покращити. Оу є. Так, де мій... Це непогана фігня. Так, чекай. Ось. Ага. Спис Леоніда 5 рівень. Окей. Так, мені ось це треба. Так, це качну. Це я навіть не знаю, чи воно мені треба. Так, тут щось я хотів. Чи не тут? О, ні, по-перше, я ось це хотів. Кидок списа. Так, це я качну. Це більше, да, щити я зможу збивати. Так, ну це все я прокачав. А як його активувати? Щось я не пам'ятаю цього такого. Це мені не дуже й треба. Оце, в принципі, можна качнути трошки більше. О! Більше наноситься шкоди. Це круть. Тінь нюкти.
А, воно пробиває, да. Оце, до речі, теж непогана штука. Воно пробиває щити, воно мені допомагало. Ні, я всі не витрачу, розумієш? Мені більше нема чого прокачувати. Як його активувати, ось цю фігню? А, вибрав, все, я зрозумів. Це мені треба. А воно витрачає адреналін, я згадав. Воно витрачає адреналін. Так, добренько. Добренько. Прокачалося трошечки. Я знаю, але там щити, воно щити теж пробиває. Не тільки стіни, а й щити. Well, Herodotus will be happy. It's clear someone was here far before we were. Did Leonidas know this place existed? Так, зараз я піду, візьму трошки ніжки. О, ща буде. Ого! Time to talk! Time to talk. Ти придурок. Ти що скажеш, ти зі мною заробитися будеш? You're not hard to track. Did you come alone? Are you all right? Alexios, you're alive. Don't touch me. Come on, little brother. You have to tell me everything. What's happened to you? I don't have to tell you anything. I don't know you. Well, I know you. It doesn't matter. There's more important things to argue about. You're right. Like that stunt you pulled with the artifact. It got my attention, if that's what you wanted. What? The artifact showed the truth. We're family. And we made it out of Sparta alive. Yes, it did show the truth. It confirmed what I always knew. You threw me off a fucking mountain. Будеш знімати шорти, що буду в трусарді. Я хочу тобі сказати, Діма, я вже в трусарді. У мене неймовірно спекотно в кімнаті, тому що в мене працює ноут, в мене працює PS5, в мене працює ПК. І все це, я сиджу оце в оточенні всієї цієї техніки, і мені неймовірно спекотно. Я навіть в футболці б не сидів би, але не хочу, щоб ви бачили мої волохаті плечі. Типічна дистанційка. Да. I've heard this story, and not from a liar like you. And never call me Alexios. О боже. Dimos. Now him. Ні, зимою мені тут тепленько. Worshipped and feared by the cult and all the Greek world. Then why do the cult's bidding? Have you been paying attention? They're following my lead. Then make a choice on your own. Help find our mater. I'm not interested in reunion. I just want to know what you think you're doing. Same thing as your cult. Looking for Myrine, our mother. They don't need her. Your cultists think differently. She's their next target. If they ever pursued her. Ну, раховуючи, що в мене волохаті плечі, то можу якби зрозуміти, що якщо в мене плечі волохаті, то... Even if we were abandoned, we survived. We can go back to the way things were if we can find her. The cult has no interest in sentimentality or family. Its only aim is control. If it's true they're after us, tell them they'll never find Nikolaos. He's off the map. Trust me, I've searched myself. If I could find you, the other long-lost child of Nikolaos, then I can find him. And when I do, he'll wish he was thrown off that mountain. I don't care what you think. I'll find Myrine. Do the right thing. Come with me. What? We could find her. Together.
You could help me. Oh, you think friendship is the answer? Running around like lost children looking for dear mother. You're so weak. It's responsibility, not weakness. I won't abandon the whole family just for spite. Responsibility? Get off your high horse. The cult has a plan, and it won't be interrupted by the likes of you. Taking your own mother isn't enough for them? We're not abductors. We're political. Those who don't stand with us stand against us, and they pay for that mistake. Like me. Like you. I heard you're planning a trip to Athens. When you go, tell Pericles and his elitist scum they're next. The cult let Myrrine live. They let Nikolaos live. Why kill them now? Because you live. You brought this on her and yourself. The cult is powerful, but they're mortals. I have the blood of gods, so they think you do too. But they'll see how wrong they are. Вже який він тупий. I'm going after the cult, you know. You've seen our numbers. You've seen what I can do. And you still think you stand a chance? Ізі. Try me. Як казав Макс, Having ізі. guts runs in the family, does it? You claim we have the same blood. So let's see what you can do. Спочатку я тебе вдарю. Та ні, він же братішка. Still found each Брат, братан, other, братішка. Ти шо, I бляха, told you not пес? to touch me. Ти шо, пес? Ти зараз вихватиш люлей, бляха. Malaka. Herodotus won't believe this. I have to tell him what happened. Ти що, страх втратив чи що, бляха? Зараз як дам тобі батьківського ляща. Зрозумієш, що це таке. Так. Хлопці, я так зрозумів, дівчат тут нема. Ой. Зараз, хвилиночку. Ой. Піду собі, може, якось водички налью. Буквально декілька хвилин. Зробимо перерву.
Де там цей Городот? Ось він, сидить, бідняшка. Was the legend true? Was it magnificent? What happened to you? And your spear? Slow down, Herodotus. My spear's stronger now. I can feel it. My spear stronger You were now. right, there was some kind of artifact there. Ooh. It showed me a vision of me and my mother. So, the ancient civilization is real. Cassandra, you have no idea the power you possess. All harnessed in Leonidas' spear. That's not everything. Deimos followed me here. The cult's already moving, he told me himself. They're going after us. My family, Pericles. Why would he tell you? Unless it was a trap. It doesn't matter. We have to get to Athens to warn Pericles. And we need to find my mother before they do. Then, we go to the Pnyx. If Pericles is anywhere, he's there. Herodotus is helping me find my mother. Seeking help from the gods has put Herodotus on your path, just like they put you on mine. They work in ways beyond our... Ще декілька завдань взято. О, Господи. Не зрозумів. Я ще можу покращити? Чи це типу завдання? А, це походу, я зрозумів, це походу загальне завдання, яке я повинен зробити. Типу, все, я зрозумів. Так, ласкаво просимо в Афіни. У нас наступне завдання. І нам потрібно йти куди? О, плаває тут. Астеріон, бляха. Ти не херово, що не видно, блін, де це завдання? Ну, типу, а, ось. А що ж так далеко? Опа. А як це я не відкрив знак питання? А давайте швиденько його відкриємо. Що це таке взагалі? А як це так? Як це так вийшло? Не зрозуміло. В принципі, всіх можна вбити. Я маю на увазі, я вже того рівня, що... Вони всі 51 рівня, наскільки я зрозумів, тому що спорядження з них падає 51 рівня. В принципі, їх можна всіх повбивати. Уф. Я забув, що в мене цей Пегас. Пегас-оріг якийсь. Єдиногаз. Єдиногаз. Пацани, вам не пощастило. Так, зараз я прочитаю. Ух, як вони тепер відлітають. Так, мені що треба? Спалити припаси, да, і забрати... Да, забрати скарб. І спалити припас. Ось все. Ось все. Так. Джун за 13к потрібно. MySQL, Docker, Symfony, PHP. Що? Solid Keys. Ну, да, чим пошуках такого джуна, да, я щось не зрозумів. Це українська компанія, да? Бо взагалі-то міжнародні компанії за таке платять нормальні гроші. 15к. Це що, це скільки? Це 300 баксів зараз? Чи скільки це? Це якийсь прикол? Це ти шукаєш типу роботу, чи тобі запропонували пройти тестове завдання?
До речі, як твоє тестове завдання, чи ще не розглядали? Це не ти шукав, да? Це Житомир? І ще в офісі сидіти, да, з 9 до 6, по-любому. А, ти просто дивишся вакансії? Житомир трошки подохіряли, дивлюся, в плані айтішників. А ще коли шукав роботу, то я подавав там, подавав вакансії, але та компанія, в якій я зараз працюю, вони мене знайшли. Коли студентам старше 45 років, ару. When you're ready, meet me at the Pnyx in Athens. А нащо я сюди приплив, прискакав? Не скажіть мені, будь ласка, що за прикол взагалі був, а? Let's see what this city has in store for me. Кацапи підняли в повітря свою тактичну авіацію над акваторією Азовського моря. Станом на зараз 3 винищувачі намагаються відбити атаку якихось невідомих добрих дронів, яких немає у повітрі, бо вони на воді. Прозвучали 3 какие-то бахи і світ потух. Хто не мив нас комендантська година. Так. Ох, 390 цих. А, це Демосфен. Він, до речі, кричав минулого разу, я його ігнорив. Тому що не було завдання. Κρατεά και τρομερή Αθηνά, δέξου την καινή ημών προσφορά. Μεγαλώνει με θεά, αγλαότιμε, τεχνών μη διευκολίωρπε, πολυλύσει... Ну то закидай. Я знаю, що я зрозумів свого часу. Що навіть якщо там просять там Vue.js, React або Angular, і ти в цьому взагалі нічого не шариш, але ти нормально себе показуєш на співбесіді, вони можуть навчити. Якщо вони працюють в цьому ключі. Бо моя компанія в цьому ключі не працює. Їм потрібен нативний JavaScript і навіть без препроцесорів. Типу, абсолютно чиста верстка, абсолютно чиста без галпа, без нічого. А, ти ще не знаєш, да? Ти ще не отримав фідбек. Ну да, в принципі. Хоча, а хто тобі заважає, я не розумію. Просто закинути вакансію, зробити тут те саме ТЗ. Ну, тобі скинуть там, наприклад, щоб ти зробив. Поки ти будеш робити це, тобі дадуть відповідь звідти. Добре, якщо не візьмуть тут. Клеон. Типу, в тебе буде просто додаткова практика. О, Андрій, привіт. Привіт, друже. Дякую. Дякую за вподобайку. Поки ти будеш робити це ТЗ, тобі дадуть відповідь з тої компанії. Якщо скажуть, що ні, ну ні. Ти вже робиш ТЗ в цю компанію. Якщо тобі скажуть там да, ти зробиш тут, ти зможеш взагалі вибрати. Офісна соломність. А, Діма, ти все? Ти спать, да? Ти спати? Мені допоможеш? Where? Так, зустріньтеся з Періклом. Діма, ти попрощався, да? Якщо ти ще тут. А, ну скажи, що попрощався.
А, ти в цьому плані? Я зрозумів, Діма. Ну все, тоді відпочивай. Відпочивай, друже. Дякую, що завітав. Може, енергії не вистачає. It's fine. Let them through. It's good to see you again, Perikles. And you as well. I only wish it were under better circumstances. And who's this? Cassandra. Welcome, Cassandra. And what did you think of your first taste of Athens? I think you and Cleon both made good points. Good points aren't at all what the crowd seem to care about. Мені здається, Клеон це цей. Cleon indulged their fear. Pericles. Клеон це з цього. З культу космосу. And speak our words more privately. Fine. We've come to you on urgent business. As does everybody. I may have told Cassandra you'd invite her to your symposium. Symposium. You'd ask me to exclude every Athenian and invite an outsider instead. You heard the crowd. They don't need another reason to hate me. If she's working for you, Макс, давай вчить Андрію. eyes will see Разом. her as a servant. I'm no one's servant. Cassandra, this is Athens. If you want something, sometimes you have to play a role. And what exactly is it that you want? Всім щось потрібно. We're all after something, even you. You're better at reading others than you Да, let on. п'ятий. Just tell me what to do. First, check Don't on my tell me colleague what to do. Antiochos. He was Don't meant you to tell meet me me what to do. today, and it's not like him У мене to є miss an курс, appointment. до речі. Done. Я тобі вже казав про це. My friend Phidias needs to be taken out of Athens as soon as possible. Anything else? Гігантська бібліотека чого? О, до речі, я забувся. Треба зайти подивитися, що там в цьому, в Epic Game. Цей. Free of the month. Бо я минулого місяця додав собі на 15 тисяч, коротше. Але воно все вільне було. Асетів. О, да, до речі, треба глянути, що цього місяця. Я ж тільки що теж такий, знаєш, типу. Бо минулого місяця додав на 15 тисяч. A politician and ally. He's one of my most loyal friends. Так, Unreal Engine. Чомусь маркетплейс не відкривається. Да, я воду, ну я робив це, я робив озеро. Я зробив 2 озера, і буду наступне, що ми будемо по курсах я буду робити, це рослинність, ці каміння якісь. Де ти є? Де ти є? Окей, може тут в мене воно запуститься. А що такого зробив Фіді? The famous sculptor? What did he do exactly? А це ж його хочуть прибрати, до речі. He's accused of multiple offenses and is awaiting trial. You'll find him under close guard at his workshop. Остракізм. Ostracism. Exile is a term you may be more familiar with. Here in Athens, we vote between two people to decide who should leave. It's between the sophist Anaxagoras and another man on trial for impiety. My contact near the Agora will give you the details. 280 асетів? Ого. Це ти, звичайно, набрався. I'll do it. I'll expect you to use discretion.
10 вподобайок. Це при тому, що в мене сьогодні по глядачам не дуже багато. Ну, я дивлюся що в мене зараз дивиться одна людина. So long as it comes. Всі розійшлись. Суперреалістичних асетів дерев. Окей. Ага, це все мені треба виконати, да? Текстурі анімації. Це дуже круто насправді, що ти вже з того часу почав збирати це все. Побачиш, я тільки зараз про це все почав дізнаватися. Тварини, собаки, фурнітура. Хорош. Ой! Тільки не гори, бляха. Да, змії тут знімають тебе з одного укусу, знімають третину твого здоров'я. Так, магазин. I'm always happy to help someone in need. The world could do with more like you, especially now. Pericles sent me. He was worried about you. То що таке з цим You often магазином? get tied up and surrounded by snakes? How can you joke about this? О, Thugs broke маркетплейс. into my home, Free. dragged me here, tied me up and surrounded me with these hideous Free for the months. They must be stopped. The snakes? The thugs! Ultimate Ship Package. Офігеть. Museum Environment. Venice. Fast Building. Corals. Так, додаємо, все додаємо, блях. Наскільки в мене цього разу буде? На 11 тисяч. Чекаут. Можеш робити річку і мостик. Оформити. Хорош. Минулого місяця на 15, зараз на 11. Тупо на 26 тисяч, коротше, закупився асетів. Треба буде потім поглянути це все. The Immersive... Що? Що це таке? Pick up objects. Це брати... це анімації, типу, брати об'єкти, да? Тримати з космолоски, пити з кухля. Прикольно. The Immersive Template. Хорош. Хорош. Блін, дуже круто. Why would anyone do this? Бариста 10-20к. Макс. То не цей. То не вдячна робота, хочу тобі сказати. Did you recognize the people who did this? Pericles asked me to go down to the fishing district and talk with the poor and sick, to give them hope. That's how I recognized their voices. Боже, яке ти худе. Oh, yes. They threw rotten food and yelled insults at me. These thugs disguised their faces, but Ну their да, а voices цей чувак теж were каже, essential. які These курси. were Він unmistakable. каже, беріть просто, збирайте кожен місяць безкоштовні, ну, те, що дається безкоштовно. Да, і все, і ви, типу, зберете, реально топову гру. Я дуже хочу інвентар РПГ. Я дуже хочу щось зробити, знаєш, типу, якусь локацію з якоїсь гри переробити, знаєш, як оцей Skyrim роблять, там ще щось. Типу, маленьку якусь локацію зробити. Коли я цей курс пройду, взагалі мені ще пройти б курс не тільки, типу, в мене зараз від нуля до новачка, а мені б ще пройти курс від новачка вже до хоча б до впевненого, знаєш, типу, користувача Unreal. І, до речі, я якось з тобою зізвонимося з тобою стосовно того документу, що ти скидав.
Взагалі в мене, я хочу тобі сказати, є можливість, реально є можливість, і непогана можливість зібратися декільком людям. Да, блін, куди ти? І робити, типу, разом. Я, до речі, коли робив, я брав участь в 3-денному інтенсиві від Skillbox, я розумію, це руснява, а це було до війни. Ось, то я тоді зробив шутер. Тоді зробив шутер на космічній базі маленький. Зробив шутан, навіть зробив так, щоб воно, типу, стріляло. І навіть мої вороги отримували демедж. This must be the house of Metejos' attackers. But the letter proves they're just tools in someone else's plan. Whose? What the fuck are you doing sniffing around my What the house? fuck are you doing? You attacked Metejos. I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here. Ah, Boraktis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled. Why kill Metejos with snakes? We're prisoners in our own city because of Pericles and his crooked friends. The snake dealer told us it's time to send a message. Time they suffered. You can't take the law into your own hands. Now I need to decide what to do with you. Cleon says it's time we took the city back from the elite. Time to fight. Don't matter what you do to us. There will be others who follow our lead. I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who. He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him. Don't be someone's puppet. Tell me where the snake dealer is. All right, all right. He's got a camp just outside the walls. Sells his snakes from there. Мені здається, що по-доброму, якщо до них всіх ставитись. Та ні, пішов він. Not too late to make a difference, but we have to work together. Maybe you're right. Ні, ну може там і є шаблон, але коли я це все починав, я взагалі був далекий від цього. Я навіть був далекий від програмування на той момент. Ну як, я тільки вчився фронтенду. Thank you. We will try. I need to rid Athens of this snake seller. Можна якось сюди переміститися? Не можна, ну окей. В принципі, 150 цих метрів бігти. Міксамо, да. Там ці, в мене, до речі, я додав цей сайт, цей чувак вперше почав, коли він сказав, як створити проект і так далі, він написав, типу, що треба зробити. Що треба додати, що треба цей міксамо, і там можна знайти і асети на цих. You'll feel the sting of my venom. I'll end you, Mistios. На тобі. Help! Кінжал отравителя. Тільки сказав, що в мене кінжалів нормальних нема. Де тут ці бляха змії? Грьобані. Ось, я там знайшов якусь дівчинку типу з мечем, і вона там це його. Вона там танцювала в мене. Я анімацію зробив. Прикольно, що є настільки, ну настільки вже, знаєш, типу, все це. Так і в фронтенді, в будь-якому програмуванні. Вже настільки це все зроблено, що тобі просто бери і користуйся, і все.
щоб просто знати, як це міксувати один з одним, як це все застосовувати на практиці. Да, він безкоштовний. Я теж здивувався, що, типу, стільки анімацій, при тому, що ти можеш приліпити до будь-якого героя анімацію, типу. Це дуже круто. Хто там такий цікавий бігає? Алкіпа упорная. Алкіпа упорная, ти помираєш. Верда, слухай. Я їх просто вбиваю, тому що, типу, за них непогано досвіду дається. Тут ще якась, типу, може бути шмоточка або зброя. Я взагалі, коли бігав, то я навіть не відкупався від цих замовників, щоб вони мене спеціально знаходили самі ці найманці. Ай, блін, я чомусь подумав, що тут цей кіт є. А, його Adobe, типу, придбали, да? Та що це таке? Ну да, якщо Adobe придбали, то зразу такі, типу, як і Figma. Всі думали, що Figma буде платна. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering you again. I'm glad no blood was shed. But how do you know they won't return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. That must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Mystios. I'll be sure to mention this to Pericles. Щось ти дуже жадібне, хочу тобі сказати. 720 драхм всього за те, щоб тебе врятувати. Так, добре. Далі у нас іде кінь Афіни. Ага, це якраз таки ось це завдання. Я пам'ятаю, який фурор реально був, коли Figma придбав Adobe, і вони такі, типу, блін. Всі почали такі, це ж вона тепер буде, це платна. Та ні, наче безкоштовно досі. Більш того, вони її оновлюють зараз. А продали, слухай, там за багато грошей, до речі. Там щось близько мільярда Figma коштує. Чи ні, чи я помиляюся. Не буду нічого казати, можливо, я помиляюсь. Stop. It isn't often you see a guard outside of an artist's workshop. Just do what I'm What are you doing? Stop. Until I'm told otherwise, no one is going in or out. Фінський солдат в легких обладунках. Stand aside, this is important. So is keeping people out. Maybe you can see Phidias after his trial, if the people spare his life. Phidias and I have been friends for a long time. I'm leaving Athens and I don't know if I'll ever see him again. You won't. If you want to leave Athens in one piece, you'll go. Коротше, чувак, я намагався. Everyone has a price. How much drachmi is this going to take? Depends how much you have. 180 тисяч. А, 500, та бери, боже. 500, я думав там, блін. You tell anyone I did this and you're as good as dead. Funny. I was going to say the same to you. Чувак, не на ту нарвався. Не на ту нарвався, друже.
Я розумію, що легше було вбити, але чомусь я не хочу їх вбивати. Врешті-решт він виконує свою роботу, правильно? Що сталося? How did you get past the guard? No one gets past the guard. Relax. Pericles sent me. Praise Athena. I knew he'd send help. I was worried they sent someone after me. They? Who? The shadows in the night. Why you fear falling asleep? They're hunting me. Us. No one is safe in Athens anymore. The Cult of Kosmos. You know about them. Of course I know about the cult. Here, look at this. These are instructions. On how to kill me. But they've been torn. Then Pericles isn't just getting you out of Athens to save you from the trial. He's saving you from being murdered. Боже, яка вона емоційна. I'm just an artist. I just wanted to create. Please, what am I to do? First, you need to pull yourself together. You're on trial, the people are against you, and now I find that the cult want to kill you. I said pull yourself together. Yes, of course. Cleon said you're wasting the people's drachmi. If he had his way, he'd serve them your head. Cleon mentioned me? That's going to hurt Pericles. First impiety, now theft. After all we've done for this city. You and Pericles seem close. For Pericles and me, it started with our love of Athens. Our differences push us to greatness. That is true friendship. Friendship, ну добре. All right, we need to go. Do you have any idea where I can take you? South of Athens, there's an island called Seriphos. My friend Theras lives there. When I discovered the plot against me, I sent word to him. If anyone can help us, he can. Any clues he has of the cultists' identities, I want them. Yes, anything. A guard. I'll distract them while you sneak out. Meet me tonight to set sail for Seriphos. Don't show your face until you see me at the docks. I understand. You didn't really think I'd let you come and go as you please, did you? Now, where are you? Все-таки ти хочеш, щоб я тебе вбив, да? Ну все. Окей. Ну що зробити? Що зробити? Так, ну це дуже просто. Ми просто ось сюди одразу так опа, переміщуємося і все. Обновки. Вже бачу маски розбиті. Тож з кожним вбитим культистом буде з'являтися маски їх. Вони будуть лежати біля цього. Вночі, да? Вночі треба з ним зустрітися, окей. Давайте помедитуємо до ночі. Кримський міст не постраждав, дуже шкода. Дуже шкода. Ні, взагалі вони не на Кримський міст. Там, наскільки зрозумів, ну оперативний пише, що попередньо мінусують якийсь кацапський кораблик. Типу, я так зрозумів, там більше до флоту. Дроні збили ППО. Can your friend be trusted? Theras and I have been friends for a long time. I just sent word telling him where to meet us. Wasting time will only get us into trouble. Let's head to Seriphos while we still can.
А я можу переміститися, щоб не плисти? Чи він залишиться там? Я просто зараз адресу виключу і вони припливуть. Да. А він там, да? А якщо ми викличемо адресу сюди? Це буде прикол, що так реально можна зробити. Алло, адресія. Працювала б. Типу спочатку мені таксі потрібно, на це скільки вас чекати. Диви, як прикольно. 3000 метрів, і я замість того, щоб плисти, просто перемістився сюди і викликав адресу. І все. I'm glad I could get him out alive. And for that heroism, I found some information on a man named Brisson who's plotting Phidias's early demise. Це дуже зручно, я хочу сказати. I can. Please give Pericles my thanks and my farewell. And be careful. I still believe many in Athens are in danger. Як бачиш. Так, окей. Виконуємо ще одне завдання і будемо завершувати. Так, у нас оце ще завдання. О, знак питання ще в мене тут посеред цього. Покинути Афіни виконано, да. Що, побули назад, да? Мені цікаво, в принципі, реально, скільки мене займе основна частина проходження стрімів, якщо не виконувати додаткове завдання. Ну, просто, реально, ну, по суті, якщо ми зараз пройдемо там за 3-4 стріма, пройдемо основну частину, ну, то це дуже мало. Порівняно з тим, що, да, я розумію, хтось любить, як я, наприклад, бігати по карті, відкривати її, там, знаки питання відкривати, лут знаходити, качатися і так далі. Мені це дуже подобається. Але є люди, які цього не люблять. Ну, просто. Я розумію, що можу, типу, сказати, що ну, тоді не грайте в РПГ, да? В РПГ Assassin's Creed. Але з іншого боку, виставляти на додатковий контент близько 70 годин, а на основний 10, ну вибачайте. Ну, типу, це мені здається дуже мало. В відсотковому співвідношенні одного до іншого це дуже мало. Ну, повинно було бути хоча б там, не знаю, ну, годин 20 хоча б там, ну, як от в Міраж, да, буде 20 годин проходження основної частини, 25-30, якщо там додатковий квест. Didn't tell me what I'm here to do. Of course he didn't. That's what I'm for. Які тут місії додаткові цікаві, Макс? Я проходив додаткові місії, вони не цікаві. Іди вбий того, іди принеси те. Типу, це не Відьмак. У Відьмакові додаткові місії, вони прикольні. З одного випливає інше, з третього випливає четверте. Тут все йде дуже просто. If someone is exiled, can they return? If they do, they'll be punished. What does someone have to do to be ostracized? От в мене до цього були місії, там додаткові ці знаки оклику введені в ромбику. Я мовчу про дошку оголошень, типу там вбити афінських солдат, вбити спартанських солдат, потопити якісь там тріреми і так далі. Я про це взагалі мовчу. Котра оцей от, ну, вони всі однакові, розумієш? Ти не виділяєш. Тут взагалі не виділяються якісь квести. Крім основних. Там де треба було, да, знайти Ліру Пантея, да. Або обшукати печеру пана. You want me to rig the ostracism? Pericles does.
And he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room and I'll take care of the rest. No one will see me Ні, go так in or out. останні Assassin's Creed, вони не цікаві. Я маю на увазі, типу, не те, що не цікаві, а не цікаві ці додаткові квести. Основні квести прикольні. Хоча додаткові квести, які супроводжують основні, в Вальгаллі мені сподобались, наприклад. Реально сподобалось. Так, це можна, в принципі, звідси переміститися. Да, ні, от Вальгалла мені дуже сподобалось. Хоча там і багато хто її і сварить, хоча я не знаю, за що сварити. Ну, в принципі, не подобається, не грайте. Ну, ви подивилися огляд. Можете подивитися, як хтось стрімить, або подивитися якесь проходження, пару там летсплеїв подивитися, ну, наприклад. Слово бігти під грибами, да. Все, не подобається, не бігай. Це ж просто. Ні, він буде грати до останнього, щоб зрозуміти, що ця гра хірова, вона йому не подобається, а потім він буде її хірами обкладати, казати, що Ubisoft зажралися. Якщо Ubisoft зажралися, то не грай в ігри від Ubisoft, не купуй їх. Який сенс в тому, що ти зараз почнеш оце казати, що це все херня? Типу, сварити, що вони там вводять якісь там додаткові там. Я взагалі цього не розумію, цієї політики цих пацанів, типу, які кажуть, що. Я їх просто побиваю, все. Не подобається, не грай. Дуже все просто. Це ж не то, що ти там, блін. А що це таке? Ти мене не помітив чи що? Не помітив. За магічним оленом. Типу, ну, різне, я розумію, різні є ігри, і типу, щось може не подобатись, щось подобається. Але, блін, якщо тобі не подобається, не грай. Все просто. Все просто як просто Марія, як то кажуть. Ні, я от постраждаю, я пограю, щоб потім що? Да, і він мене помітив. О, тепер вони прям відлітають. Графічні новели? А, візуальні новели. Ну це на кшталт цього, да? Тіні бані. Мені дуже подобається Тіні бані, а блін, але ж русаки зробили. Пам'ятаю, я проходив, блін, і мені такі, типу, йо. Дуже мені стрьомно було його проходити. Більше циферок. 23к дуже мало, треба 500к урону. Так а як же ж його досягти, цього 500к урону? Скажи мені, будь ласка, це що треба робити з цією грою? Можливо, якийсь тренер ставити на ПК, знаєш. Мені, до речі, я ж розмістив кінцівку Відьмака, там в Тіктоці, саме кінцівку, там де він дивиться в камеру, ну це наша, яка пробирає до мурашок, знаєш. І там чувак мені пише, типу, взагалі-то я українізатор. Ну не взагалі, він типу без претензій, він такий, до речі, я українізатор. Я кажу, да, але мені це не підходить, бо в мене PS5. А, 18 плюс новелки. Ні, там да, в скритній атаці, да. Потаємні, як я розумію. There was evidence someone attempted to tamper with the votes. Don't worry. The Ostraka are all accounted for. The votes were counted, and Anaxagoras is to be ostracized. Я щось запоров, да? Be slow to fall into friendship, but once you do, ой, Сократ. Прикольний, до речі, персонаж. Мені здається, треба було все по-тихому зробити, да? А як повбивав.
Would Pericles normally defend someone? A good friend? Я, походу, повинен був зробити це все по-тихому, а замість цього я цей... О, секрет. Я їх повбивав і, коротше... You said you were close. He was like a mentor to me. Many of my best thoughts came to fruition through our conversations. Той ще чорт, да. Who are you? Ask anyone and they'll tell you Socrates. But a name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has До речі, Макс, ти pleasures бачив and серіал «Спартак»? price. With that said, then Там цей кров та пісок, щось таке. My name is Cassandra. and still I don't feel I know you. Perhaps I can find out who you are a different way. You want to know me? Knowledge is the one good in this world. Ні, тут, мабуть, ти бачив фільм старий. Ще з Кірком Дугласом, скоріш за все. Of course. Knowledge drives everything I do. Then we are Ні, the про same in Спартак, that саме Спартак. Knowledge of when to attack, what weapon to use, Серіал or такий when є, to дуже use кривавий, reason до instead of речі. violence. We seem to put our love of knowledge into practice quite differently. I use it how I need to. You are clearly someone who will do whatever you feel is necessary. Perhaps for drachmi, or maybe to further a personal goal. Офут клуб? Що таке офут? I Пр suppose офут. I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? I did what I was asked to do. And your needs are greater than those of the man you helped ostracize. Still, you raise a fine point. Who is more Де responsible? клуб Спартак? Ні. Anaxagoras for getting himself Спартак — це mixed up in цей this, or заколотник, один із заколотників, якого, типу, там потім схопили, типу, він пішов проти влади. Дуже кривавий серіал. А, то хулігани зелених вулиць, якщо ти про футбольний цей. Fine. I'm more responsible. But I did it because I have one concern. Myself. Then I hope you also think about today, about Anaxagoras, about choice. Російський танкер Сіх вийшов із зернової угоди, таке буває. Мои источники сообщают, что сбили 2 дрона, а вот третий был сбит об танкер Сиг. Anaxagoras' fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Well, it seemed our conversation is at its end. Although I hope it isn't the final one we have. I wouldn't know. That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what... Ні, я не хочу. Да, от щось таке. Боги війни. Щось таке, да. А, ні, чекай. Це що? Спартак боги війни. Боги арени. Да, оце він. Тільки там Спартак боги арени, це вже чи другий сезон, чи який. А є ще перший. Там чувак грав, який потім помер від раку, чи щось таке. Ось. Коли виконавець головної ролі в популярному серіалі «Спартак. Кров і пісок» Енді Уітфілд захворів на рак, творці шоу були змушені зупинити зйомки. І замість нового сезону «Спартака» випустили на екран приквел «Спартак. Боги арени». Це від Спартака центральним персонажем нового шоу став кельтський гладіатор Ганнік. Він неперевершений боєць, який навіть із похмілля завоював. Ну, типу, це приквел «Боги арени», а «Кров та пісок» це якраз таки про Спартака. Досить цікавий. Мені сподобалось. Ага, оце мені треба. Блін, можна було якось переміститися прямо до нього. Farewell and adieu to you Spanish ladies. Farewell and adieu. Da-da-da-da-da. He runs and we roll to you Spanish lady. Da-da-da-da-da. Da-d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 a.
Уй. До речі, я можу приручати тварин. Але мені свого часу це не дуже сподобалось. Я вирішив, типу, в цього разу таким не займатися. Страшно дивитися на список відтворення, та всяке, в мене тупо немає бажання чи часу. Cassandra, it's you. Феба? Phoebe. You promised we'd see each other again. А якого біса ти в Афінах, скажи мені, будь ласка. I also said, stay out of trouble. Which I have. Okay, almost out of trouble. How did you even get here, Phoebe? Well, I did make some drachmae working for Marcos. So you paid someone to bring you to Athens? Not exactly. Phoebe. I needed a drachma Феба when працює I тут. arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. Don't worry, nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice. I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. Чому там Кефалонія, а вони переклали Here's to get you Кефалінія? ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So you somehow work here for Pericles. А ми зараз всі йдемо. Дякую, Роман. Дякую, що був на трансляції. Спокійної та мирної тобі ночі. I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. We don't want to scare people in there. Well, how is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though. And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. That was lucky. I think I'm ready to go in. You can't. Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for Це you. частина ще казав до хвилину, кидає в чат. I'll get changed. Promise you'll take care of my things? Yep. Leave your weapons in the corner, and I'll come back when you're done. І в що мене перевдягнуть зараз? I feel О, comfortable in this. непогано. Now you look like everyone else. You say that like it's a good thing. It is. Така If you want them to take you з seriously, банками така, this слухай. is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye. Here, Cassandra. The mighty mercenary and traveler has finally made her grand entrance. Only slightly late, too. Herodotus! Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Може, би ще можна було з чимось послідкувати. Ну добре, я побачу Фіону. I won't. Pericles is no king. Так, тітри першого. Guests who love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Do you really think these people will help me? They will, if you get them to Так, trust титри you. другого фільму. And you've wisely dressed for the occasion. Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. They may not look Титри третього мультфільму. but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongue. Ну і залишається 5 секунд до Euripides, for example. титрів четвертого мультфільму. Celebrated playwrights to date. Все, хорош. No one Можна сказати, що я goes подивився as far as Шрек. they can.
They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. Так не He's a цікаво. writer of comedies. Of all Софокл. things. Comedies, Euripides. Да, дякую. I've heard of Sophocles. In my line of work, it pays to know who the richest and most famous men are. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his Це в них work. такі чашечки, щоб пити? The fellow Фіга. beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates, always appearing when Привіт, I Алківіат. least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Тупо мені Маркіза де Сада нагадує з цього, з Юніті. Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. So, tell me, what does a Mystios like you think of a party like this? Не цікава він людина, я не This дуже. is going to be a long night. Party should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so Дика ти людина. If these guests aren't to your own unique tastes, then just focus on why you came here in the first place. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your brother said. Agreed. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Me too. I suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides. Spare me. I'm only looking for clues to help me find a Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pediculous, xanthodontus, exophthalmic Morosov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. So we get him drunk and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive foreigner. Euripides is from Argos. All right. If nothing else, this party could use the help. You need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Let me know when Euripides is done in, and I'll slip away unseen. How do you know Pericles? I believe you mean to ask me, how does Pericles know you? I'm the greatest dramatist in the land, mentor to Euripides, lover of Asclepios, father of theater, and so on, and so on. I'm sure it's a real honor to have you hiding in his kitchen. Силіконова Кассандра? You're awfully worked up over Euripides. А, це ти дивишся типу моди на ПК, да? I'm never just anything, foreigner. Though I confess, Euripides and I hold a bond deeper than brotherhood.
Why he slams it with a banal young plaything, Aristophanes, I will never know. I'll get the wine. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Save for that arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? А, білий скін забирає, да? I'm here for your sweet wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. A new face in Pericles' abode! Ha! That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing my impression of Cleon. I call it the Orange Ape. Tell me, what does it think? I am called many things. It is Патечко для Кассандри червона. What do you call yourself then? Creature of many names? Cassandra. I wouldn't peg you as a Cassandra, but never mind. I'm Aristophanes, and this man is Euripides. Oh, go on. Introduce yourself. I'm Euripides. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? When I need to relax, I start a fight. For you, though... Quickly! Bring him some wine so that he might say something clever. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. You and Aristophanes could both use a drink. Let's play a game. A competition? Ah, wonderful idea. Euripides seems quiet, but he never turns down a challenge. Well, if you brought us some wine, I wouldn't be opposed to showing this young one how we Argives drink. Let's conjure Dionysos, shall we? This is pure swill. Amateur. In my day, this would be considered nectar of the gods. Another round! I'm only here because I'm searching for someone. And yet it gave us the distinct impression it was here to fill our wine. Let's focus on that first, shall we? Ready for more? Yeah, I can hardly stomach this pig's piss. I could outdrink both of you with one hand. Let's have some more! Why don't you just apologize to Sophocles? It's he who should apologize to you. Sophocles is a friend, and one good friend is worth an entire family. He just needs time to recover from his outburst. Pericles has invited all of you here for some reason. Звичайно, що не переп'ють, вона найманець. І здається, так як вона бухає інколи, то там взагалі їм ще братці і братці. Та вона більша за них, ти подиви, які в неї банки. І вони оце здихота ось таке. You ready for another? А, вона не п'є в цьому плані, ну да. Логічно. This wine is terrible. You, I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripides, write her into a play. I've heard Spartan mothers go to a sanctuary in Argolis to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she'd trust priests. Ну да. Oh, then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos.
If she went to him for help, there's no Принц doubt дракон. he'd have given it. Це що I love таке? getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates in Argos. Here I come. How's Euripides? Drunk, I hope. You can stop hiding in here. Euripides won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Шикарний мульт від Netflix. Read this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity. А про що там? Ну, в двох словах, якщо можеш описати. Я то потім гляну, звичайно. Tell him I said Але чому thank тобі you це for так another подобається? colorful evening. Коза? Someone's being hurt. Open this door or I'll kick it in! Don't mind her. She likes to watch. А, Look at you. Ashley, look at me. Such aggression. I can see why Pericles has taken such an interest in you. Did you come to join us? It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between Ще раз такі схопиш, вона відірве тобі яйця. Не ведись. Я знаю, я пам'ятаю. Wide open for you. I only came to this symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? Я You fetch приніс. us a bit of oil, I help you find who you're looking for. Maybe they're in here. She's not in there. I think I'll check all the same. I come bearing gifts. We're saved! Today, these women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? Ні. Now, it's time for you to help No. me, Ali. I'm looking for someone. Ігор 1325, Right привіт. until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. Спарта ніхто не втікає, Let's да? pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. А що ти мене The дур? smartest and most Твоя інша resourceful women особистість? I've ever met have been in Corinthia. А чому Ігор? Theatera? I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. А я бачу, що цей These women аватарка are однакова. unlike any other you'll meet. A force, and the only ones there with any smarts. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues. When you reach Corinth, find Anthusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anthusa in Corinth. It's not much, but it's a start. Ah, if it isn't the one who agrees that knowledge is most important. I think we agreed our use of that knowledge couldn't be more different. Ah, you remember. Perhaps our conversation can continue.
25.13.2001. You have been arguing a single point all night and no one has a black eye? You have my attention. We're discussing the nature of rulers. Where better to do so than here? I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Pericles is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. By practicing the art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride to Hades? When a swift retreat would save Макс, all their... звичайно, бахнути. Ну що це таке питаєш? Ну бахнути, звичайно. You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men? What are you trying to say? I never tried to say anything. But you just said those things. I said the words, but I didn't say Ну і anything. що тебе зупиняє бахнути третє? Як то каже, Бог любить троїць. Ну, бачиш? Wasting your time. Спасибо. Совість. Ух, яка, ти подиви. Крашиха. Да, ти подиви. Couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Cassandra can help. Everyone listens when she talks. That'll be fine. Run along. Cassandra will be right behind you. Да. Allow me to introduce А Сократ, да. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. I did what I had to, and I'd do it again. I make no apologies. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I Цікавий got NPC. here. The clothes, they fit you well, I trust. These may be the nicest clothes I've ever worn, but I feel Вона прям як відьмак. a bit uncomfortable, to be honest. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I'm searching for a woman who Не fled будемо Sparta її with her child говорити, years що це ago. мама. I was hoping you might help. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. Xenia? When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia.
When you're done, return here. Together we will. Я не казав, що мать. Now do Алло. me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. А як туди дістатися? А де тут якась драбинка? Тю. А. Знайшов. iFresh? Cassandra! I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. Aspasia told me to come find you. She wants you to come down to the party. She says I don't interact with our guests enough. But these parties aren't for me. Technically, you're a guest. Ні, не знаю, не знаю такі не. Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs. Але нельзя, да. When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I let it be, at least. Phidias was awaiting trial, but you had me get him out of Athens. I figured you, of all people, would want to follow the law. Phidias is a very dear friend. I didn't want to risk him being found guilty. And of course, there were other threats. So you knew? I know he's delusional, but one day when you have a friend you Я do буду anything спробувати. for, you'll understand. I don't understand why you had Anaxagoras ostracized. Socrates said he was your friend. I won't risk the lives of those close to me if there's something I can do about it. So you did this to protect him? Anaxagoras understood my fears. 10 years may be a long time, but at least he'll be safe. Why send Antiochos to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. My people are important to me. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. The Spartans aren't your real concern, Pericles. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to her, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. Зараз прилітаємо стріла в шию, коротше. Related to one of the cult members. And I believe him when he says they're coming after you. Sound counsel to consider. I'll be sure to let my men know, regardless. Aspasia sent me to see what's taking you so Скидай, long. скидай, чому б ні. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. Дякую. В принципі, не, ну, чому б ні, щоб використати все. You look tired. Only of conversation. I think that's the most talking I've ever done. See? You didn't need a Ні, weapon Кассандра after теж all. крашиха, хочу сказати. Дуже круто вони її зробили. I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's nice. What are you going to do now? Да спочатку сюди, There's a походу. physician in Argolis that may be able to help me. You're sick? You've never been sick. No, I'm fine. I just need to talk to him. Okay, good.
It would be weird if you were sick. Ні, коли воно все виходить, типу, знаєш, ти, ну, зрозуміло, що кайф ловиш. І знову вона сила. Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Cassandra. Є. Що ж, я думаю, що ми на цьому сьогодні закінчимо. Знову взяти декілька завдань. Окей. Які нам завдання взяти? Найти гетеро, остров Невізе. Ага, це якраз такі ось ці завдання. Зрозуміло. А, вже доступні ось ці, да? Забуті легенди Греції проходити на трансляції? Макс, як ти скажеш? О, вже серію завдань між двох світів. Між двох світів. Я не знаю, ось бачиш, типу, забуті легенди Греції. Я не знаю, я не пам'ятаю, чи я щось проходив. В принципі, можна одну пройти, подивитися, про що це мова. Якщо це щось буде цікаво, то можна буде проходити на трансляції. Але наступного разу я думаю, що я це повиконую. Я повбиваю їх всіх. Я їх повбиваю всіх. Бо це DLC йде. Забуті легенди Греції. Я побиваю всіх цих окультистів. Ось. Я маю надію. Ну, крім тих, що по завданню, скоріш за все, будуть. В принципі, я багато повідкривав, я хочу сказати. Танкер подох. Серйозно? Хорош. Хорош. Це, походу, цей пацан, якого ми врятували. Who needs democracy when Thrakmi rules the world? Жіночка. Cosmos demands to know the secrets hiding in the hearts of men. Сотера. So I simply cut them open. Так, цих я не знаю. The fight is only over when I am the last man left standing. We rule with chaos and destroy those who oppose us. Мудрець юнош. А, я його теж переміг. Слухай, я багато кого познаходив, я дивлюсь. When deciding where our loyalties lie, we must consider the end. А, це спартанський герой. То афінський — це спартанський герой. Ага, все, зрозуміло. Добре. Що ж, я думаю, на цьому ми зупинимось. Значить, не знаю, стосовно наступної трансляції, коли буде і що це буде. Можливо, я знову запущу цю Одісею, щоб пришвидшити проходження цієї гри. Ось, а після Одісеї вже буде метро. Да, скоріше, що таке і зроблю. Що ж, всім тоді дякую за те, що були зі мною. Хто
хто може буде дивитися в записі. Там, Макс, тобі величезне дякую, звичайно. Діма, дякую, що був. Роман. Всім дякую за вподобайки, хто вліпив вподобайку. Всім спокійної, мирної ночі. Україна ще не переможе, враховуючи по цьому танкеру, який сьогодні затонув, да? І всім до зустрічі.